тобі, тобі звісь мій милий Боже. Я попрошу уваги, читаю Боже Слово. Це Псалтир, 88-й Псалом, 16-й і 17-й віршик. Блаженний народ, що знає трубний зов. Вони ходять у світлі лиця Твого, Господі, і ім'ям Твоїм радіють цілий день. І правдою Твоєю підносяться. Блаженний народ, що знає голос труби. Сестри, брати, як важливо, щоб чути. Ви знаєте, ми сьогодні зустрічаємо людей, які не чують, є глухі. Але якщо людина не чує навіть духовними вухами, це є біда. Одного разу один чоловік, якого ви добре знаєте, сказав такі слова. Одного разу сказав Бог, а скільки він раз чув? Два рази. Як він чув? Він чув серцем, він чув своїми вухами. Як важливо чути? Свого часу Ісус Христос сказав. Блаженні ви, що маєте очі, що ваші очі бачать. Бо багато пророків і царів хотіли бачити те, що ви бачите, і чути те, що ви чуєте, і не чули. Я сьогодні хочу, брати і сестри, щоб ми свої уха налаштували на те, щоб чути сьогодні голос Божий. Я пригадую, як в одному місті було оголошено, що потрібний один чоловік, на роботу приймався, вакантне місце, було оголошено, і в тому оголошенні писалося, що такого-то дня прибути потрібно ось до того начальника на співбесіду. Зібралось багато людей в тому залі, чекали, коли будуть викликати. І прийшов один молодий хлопчина, а там було описано, хто вміє читати азбуку Морзе, щоб вони явилися, бо потрібний такий працівник, дуже гарне, добре місце. І всі явилися, всі чекають, що мають викликати. А цей молодий хлопчина тільки зайшов, і всі, хто сиділи там, чули, що все якісь сигнали подавалися, все щось вистукувало, але ніхто на те не реагував. А цей молодий хлопець, як тільки прийшов, побачив, що вже він, йому навіть і не думати, і не мріяти про те, що місце він те займе, бо багато людей сидять, чекають, поперед його вже зайняли черга. І він, коли присів, чує, вистукують. Хто вміє читати азбуку Морзе, просимо, будь ласка, роздягніться, зайдіть на співбесіду.
Всі сидять. А він це почув, швиденько раз себе одяг зняв. І всі дивляться, як це так. Він перший не викликав, але нічого, він зайшов. Зайшов туди, провели співбесіду, і цей керівник виходить, каже, слухайте. Всі, хто чекаємо, просимо звільнити місце це, тому що уже те місце вакантне зайняте. Всі почали возмущатись, як він останній, каже, весь час, як тільки перший чоловік прийшов, то поступали сигнали, хто вміє читати азбуку Морзе, заходьте. Чому ж ви не заходили? Шановні мої, сьогодні Дух Святий теж свої сигнали подає. Алілуя! Як важливо бути чутким, що сьогодні скаже він? Я не раз дивуюся, священник Ілій знаходиться на святому місці. І там був хлопчик, якого мати вимолила. Вона не мала діток, вимолила, дала обіцянку, Господи, якщо ти дасиш мені дитину чоловічої статі, я віддам тобі на служіння. І Бог почув її молитву, хоч навіть іде хтось, сам священник, цей же самий Ілій, подивився з презирливістю, каже, доки ти будеш п'яною, коли ти протверезишся? А вона каже, не рахуй твоєї рабини гідною жінкою. Я до цього часу говорила в печалі серця свого. Іди, каже, хай благословить тебе Господь. І Бог дав відповідь, вона привела того хлопчика, він служив, чуєте, віднятий від груді, маленький, приведений був туди. І він був навчений слухняності. І навіть написано, що одяг верхній шила сама мати, і раз в рік приходили, коли на служіння туди, в храм приносила. І я знаю, навіть коли там мати шила той одяг, вона обливала слізьми, там мій синок знаходиться біля священника, я віддала, Господи, тобі, я знаю, кожний день. Вона так довго чекала, випросила, але вона не пошкодувала, віддала, хай служить він Господу. Я знаю, ті матері, які віддають своїх синів і дочок Богові, вони є благословенні. Алілуя! І ось одного разу, коли горів світильник, ще світильник Господній не погас. І цей хлопчик чує. Самуїл, Самуїл, швиденько схватився, прибіг до Ілія, каже, ось я, ти звав мене? Ні, я не звав тебе, йди лягай. Потім друге, третє, і священник зрозумів, що його кличе Господь. І каже, коли зовущий тебе позове, скажи, говори, Господи, бо раб твій що? Алілуя нашому Богу, брати, сестри, давайте сьогодні ми будемо слухати, що скаже Господь, просити, щоб дійсно Він заговорив, щоб нам сьогодні почути, я знаю, може в тебе є сьогодні проблема, є багато стомлених, я дивлюся, скільки є записок, може хвороба тебе твоя стомила, може ти бачиш, твої рідні близькі гинуть, не знаючи Бога, сьогодні стукай, алілуя. Сьогодні доповнюйте ту чашу молитв. І ми сьогодні будемо молитися, брати, сестри, щоб Дух Святий зійшов сьогодні на це місце. Щоб від самого початку Він говорив до кожного серця. Алілуя, молимося, брати, сестри. Не зачиняйте ваші уста, відкривайте їх перед Господом. Зливши голови, молимося, хай Бог благословить. І так, народ мой, нині я собрав рукою своєю тебе на это место. Ибо волна благодаті моєю пущена. Рука милості клаузе граушем промінеудш. Ибо рука милості направлена каждому сердцу. Этот день Глауску пармалаугерт пархаудш. Ибо этот день я сотворил для тебя, говорит Господь. И слава моя на мерагуте рахонтараужес. И слава моя наполнит сие место. И будет дело важное глумиде Господа хонтеужес. Так отвечает Дух Святый. Я буду делать дело крамарагу кентарахаудеш. Итак, ныне начинай приближаться ко мне. Кем проуже гонтарахор мерауде. Начинай открывать сердце свое и внутренность свою.
Дабы я пришед, наполнил тебя силою своею. Чем буду гутарахан тараужес. Ибо я возлюбил тебя любовью вечную. Мираушким проуджа гентарфанеш. Пронзенные длани мои, они не простерты к душе твоей. Дабы делать кламуском проуджа гитархан тараужес. Дабы делать дело свое, освящение внутренности твоей. Как многие глаз променчали глатарахандыш. Как многие загружены доверху и не имеют свободы во внутренности. И стоят на меня горстом балахантарахантаудыш. И стоят и смотрят, как волна милости моей проходит. Неус променгут лафраудерафанчазыш. А внутри тревожит мысль и нужда сердца. Альгос проужен самиде глахантараудыш. Пройдет ли Бог мимо меня? Леум промени гетарахона не медарахон. Но говорю тебе, если откроешь сердце, не пройду. Я Бог, Леус промени гетарахфалансен. Я Бог твой, и ныне сила моя сходит на это место. Мегуды, что мэль гетарахауреш. Говорю тебе, припоясься. Аузум промени хансамаладеиш тамис. Бодрствуй и молись, и явление силы моей пройдет на ради моем. Келлорос промени лападараеш тамис. Ибо велико я хочу делать на это месте. Жеву ступи дегандалауше генеметауш. Подойди ко мне с верою, открывая внутренность свою. Јенто луминис таманахонаузе. Ибо я с бальзам врачевания для народа моего. Аминь. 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 Она наполняется водою. И как важно смириться и взойти в низины тем, кто ныне стоят на поверху горы и стоят и наблюдают, когда будет возмущение этой воды. Но Дух Божий уже занял свое место, и Он ведет работу. Крамине скеберелайду шталмина. Отваливай камень от своего сердца, пусть течет вода. Сетуй, народ мой, о хлебе, и он будет подан тебе на месте сием. И наберешь, и будешь жить ты и семья твоя. Ибо для многих этот день будет последним. И так важно сегодня, когда проливается свет, когда подается слово увещевания, открыть двери сердца, распахнуться перед благодатью и не замыкаться, ибо от того, какое состояние внутренности, какая жажда, какое твое желание, зависит и дальнейшая твоя хода и служение. Потому что это не случайно этот день, и особенно нужна молитва за сие место, дабы на то месте горел огонь и не сгорал на жертвеннике. Дух Божий ведет великую ходатайственную работу о тех, которые сегодня спешили с болезнями на место сие. И я дарую здоровье кемпурлайду сталмина. И сегодня у немеренасту гломен. Не умоляй жертву Голгофы, когда она имеет силу и власть. Капля крови, она не потеряла силу. И посему важно, чтобы сердце твое было предоставлено, чтобы эта капля, она упала на внутренность твою. Ибо время очень тревожное. Люди будут жить в смятении и в тревоге. В ныне великое неверие, оно косит сегодня землю. Но как важно, чтобы ухо твое было открыто, что Дух говорит церквям. Ибо многие из зависти смотрят на тех, которых сегодня сила Божья поднимает. Готовые обтесанные камни. Они ложатся в стринугами и с углами в стену строения храма моего. И они понесут этот свет. Они понесут благовестие в короткое время, но совершится волею определенное то, что назначено на земле. Не уповай на кони и колесницы, не смотри на красоту фараона, но посмотри на красоту Господа Саваофа, который сошел на место сие. Коснися краю рыс, и ты увидишь милость великую над собою. Аминь. Я не знаю, что это за
Тебе дякуємо за цей ранок. Ми Тебе дякуємо за це сонечко. Коли дощі заливали і всі дивились смутком вгору, але Ти почув, ми Тебе дякуємо, алілуя, що Ти післав всі погодні сприятливі умови, щоб Твоє ім'я прославилось. Я дякую Тебе, Ісус, що Ти чуєш голос народу Твого, алілуя, що Ти прийшов на це місце, слава Тобі, Господь, що Ти притягнув руку свою, щоб уздоровлювати. Алілуя Тобі, Господи! Хрести Духом Святим уздоровлюй! Всяка немість, всяка хвороба, хай втікає в ім'я Ісуса Христа! Хай явиться Твоя милість, Господи, для кожного! Хай кожне серце буде відчинене для Тебе, щоб Ти був звеличений і прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Огонь не гасится огнем, пожар тушатся водою, на зло не воздавайте зло. Сказал Спаситель нам с тобою, люби друзей, люби врагов. К сожалению, не такой порока в сердце очень много. Люби друзей, люби врагов. Кто любит так, тот любит Бога. Я, к сожалению, не такой порока в сердце очень много. Бесплодный дерево растет, обильно шелестя листвою. Ты принесите в жизни плод, сказал Спаситель нам с тобою. Ведь вера мертвая без дел не приведет к чертогам рая. Как мало сделать я успел, минуты дни, года теряя. Ведь вера мертвая без дел теряя. У псалмах Давида написано: «Справді Бог милости до Ізраїля і до чистих серцем». Слава Богу, дорогі брати і сестри, що Бог сьогодні дозволив нам бути на подвір'ї цього молитвеного будинку. Я так сам собі сижу і думаю, сьогодні маємо гарний спекотний день, як брат Вася й казав, а до цього лили дощі, страшні дощі. Але вдома, якось так, знаєте, молилися, мій син каже, що ви так переживаєте, то ж у неділю буде збуж, споминайте, що сонце буде аж пікти. Я дякую Богові за ті тисячні молитви. Я дякую Богові за те, що Господь чує молитву народу свого. Що сьогодні Бог зібрав нас, має говорити до кожного з нас. Я не вірю в того Бога, який є оптовий, який є літургійний, який є залповий, але ми віримо в того Бога, який говорить до кожного серця. Ми віримо до того Бога, який сьогодні присутній на цьому місці і каже: «Мир тобі, дорога душе! Мир тобі, дорогі брати і сестро!» Я дивлюся на кожного з нас, дивлюся багато є сивоголових. Дуже багато є молоді, і це радіє моє серце. Просто пройшлий раз, коли я був на цьому місці, я приїхав додому, таке якесь добре враження. Я сижу на лавочці, знаєте, і підійшла сусідка, вони двоє хористи церковні, і кажуть: «Де ви були?» Кажу: «На служінні».
І що було, я трошки розказав, і так почав говорити, і дав їм питання, скажіть мені. А в церкву, кажу, трохи є молоді. Каже, нема нікого, старі і ті п'яні. Я дякую Богу, мої брати і сестри, що ми молоді і тверезі, що ми молоді і бадьорі в Господі, і шукаємо лице Господнє. Слава Богу! Я стою на цьому місці, щоби не осудить, а ще раз відкривши Слово Боже, зрозуміть, що Господь хоче сказати тобі і мені. Не до цілого загалу, сьогодні вже було Слово від Господа, і я так відчуваю, як воно торкалося тисячих людей, які зібрані на цьому місці. Я відкриваю Слово Боже в двох місцях Писання, яке я хотів би сьогодні зазначити. І так як я зазначив, що в нас є сьогодні батьки, діти, є діди, бабці, внуки, і якби сказати, ціла християнська родина. Адже перевага з нас, ми їхали цілими родинами на це місце, і одне питання, чому? Чому, брати і сестри, люди кинулися до води, коли пішла із скали? Чому люди не ставали в чергу? Чому не шукали якусь посудину? Але кожен хотів гамувати спрагу свою. Ми живемо в послідній час. Ми живемо в час, коли релігія бере велику-велику силу. І я не хочу казати взагалі, але навіть в нашій церкві вона починає входити великою силою. Сьогодні більш люди привикли демонстративно, науково, і казалось би, треба те було, але чогось бракує. Бракує тої солі, бракує того, що живить внутрі нашу. Но я розумію, що народ сьогодні не обдурить ніхто. Якщо є благодать Божа, то її відчувають. Якщо є вода, то її п'ють. Якщо подається хліб небесний, то його їдять. Амінь. Амінь. І ніхто не обдурить, не давши полови, сказавши хлів, або давши дьогтю, скажуть вода. Хто вкусив, який благ Господь, то розуміє, що таке благодать Божа, що таке сила Господня, і що таке, браття і сестри, служіння живому і праведному Богу. Ми є велика євангельська родина з різних місць, з різних сіл, з різних областів, з різних держав, навіть з різних континентів сьогодні зібралися. Але ми маємо доброго батька, до якого кличемо Ава Отче, до якого кличемо батько наш, до якого молимося Отче наш. І сьогодні я хотів би нагадати слова і події з життя Христа, коли він був на землі. Я відкрив Євангелію Матвія у 12 розділі 46 віршом і далі. Коли він ще говорив до народу, то мати і брати його стояли на дворі, бажаючи говорити з ним. І хтось сказав йому, он мати твоя і брати твої стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою. А він відповів тому, що говорив, хто мати моя і хто брати мої. І показав рукою своєю на учнів своїх, сказав, ось мати моя і брати мої, бо хто буде виконувати волю Отця мого Небесного, той мені брат, сестра і мати. Друге місце, яке Господь дозволяє сьогодні зачитати у 5 розділі Євангелія Івана, в 30 віршику. І я не можу сам від себе творити нічого, а як чую, так і суджу, і суд мій справедливий, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який післав мене. Любі брати мої сестри, я хочу сказати однозначне. Хочу сказати по цьому місцю Писання і по тому, що Господь говорив сьогодні пророчим словом. На тебе й мене на це місце привів Господь. І щоб я і ти сьогодні були на цьому місці, в тому була воля Господня. Амінь. І сьогодні, брати мої сестри, нагадуємо той момент, коли Господь навчає багато народу. І коли читати тут 12 голову, вона різними подіями дуже насичена. Люди дивилися, одні кепкували, одні плакали, другі поглинали те слово в серце своє. І ось кажуть, чекай, воно мати твоя і брати твої. Це є дуже близьке, це є однокровне. І Христос міг би облишити все, підійти до матері, підійти до братів, але він подивився на всю цю юрбу народу, подивився на тих жаждущих і страждущих і каже, хто моя мати? І каже, хто мій брат, брати і сестри? Подивився, каже, всякий, хто слухає слово і виконує волю Божу, той мені рідня, той мені брат, той мені мати. Тому-то ми, брати і сестри, виконавці волі Божої, являємося великою євангельською родиною.
І коли ми, євангельська родина, зібралися на це місце, я би не хотів, щоб ми когось осудили, щоб ми когось висміяли, адже я знаю, багато є людей, які жаждуть йдуть на це місце і получають те, що вони хочуть. Є мало, але є ті скептики, які щось придумують, говорять, їх і нема тут, вони десь далеко. Ви їм перекажете, що я сьогодні говорив, але знаєте, одної ложки дьогтю у бочку меду хватає. Але я хотів би сьогодні, щоб ми не осудили, чуєте, але щоб ми прийшли до того престолу благодаті і взяли те, за чим ми йшли сюди, взяли наповнене своє нутро і молитись з цього місця радіючи. Я починав проповідь, говорив, Господь має приділення до кожного з нас. Яке воно сьогодні? Щоби жива душа твоя була. І як у Біблії написано, щоби тебе, чоловік, було хорошо. Господь все зробив для того, щоб мені було і тобі добре, щоб я міг прославити ім'я Господнє і війти в місто ворітьми і сказати, ото той Бог, на якого я уповав, на якого я вірував, якому я жив і з яким я відходжу у вічність, браття і сестри. Ібо що таке життя ваша? То є пара, яка являється на короткий час. Я так сьогодні проповідую, дивлюся на тисячі цих людей і згадав недавнє служіння в Сарненському районі. Ми були з групою хвалою, приїхали проповідувати, людей не було багато, але коли почалося зібрання, зійшлося більш, і так я подивився, коли Господь торкнувся силою благодаті, чоловік вийшов і почав сильно плакати і каятись. Через місяць він прийняв хрещення. Я це побачив на тому все, але коли через місяць ми вже були на хрещенні, і цей чоловік серед людей хрещащийся був там, він підійшов до нас і каже, а я вже в білій одежі. Кажу, хто ви, а я покаявся на вашій проповіді, це не наше, це не гурту, це не братів, але це є Господнє. Я заплакав, він взяв мене за руку, каже, а я хочу вам ще сказати момент, кажу, кажіть. А ви знаєте, коли ви проповідували там у нас, один чоловік вчорашній сильно активний в тих чинах, що були, сьогодні активний вже він у другій церкві, стояв на підпитку там десь далеко за забором і сміявся і сказав, а я ламать не збираюся, а я твердий у своєму пованні, і вони мене не завербують. Я не чув цього, він говорив там людям, його зупиняли, помовчи, сить. Це було десь в обідню пору, це було дуже обідню пору. Але того самого дня ввечері він вертався додому, з велосипедом йшов через кладку, спіткнувся, упав у річку і втопився. Чоловіче, ламать, тобі вже нічого не треба, а от стать перед Богом, подивитися в Його очі і дати відповідь за життя, яке ти прожив, прийдеться. І той останній день, який ти чув славу Євангелії, вона буде судити тебе останнього дня. Я нікого не лякаю сьогодні в цьому залі, але хочу сказати одне для цієї великої аудиторії. Тебе й мене привів Господь. І якщо ти є віруюча людина, то хай воля Божа виконається в тобі, яка вона. Освячення наше, приближення наше до Господа і шукання сили Божої і ласки Господньої. Якщо ти не примирений, яка воля Божа, прийдіть до мене обтяжені, знеможені, і я заспокою вас, каже Господь. Господь хоче дати спокій для твоєї душі, Він хоче дати примирення. Ви знаєте, Господь є сильний Бог. Я сьогодні читав записки, як багато з вас святкують. Був пройшлий раз, Господь явив милость. Була пройшлий раз, Господь явив милость. О, брати мої сестри, яка то сила Господня. Але каже, хто родня моя, любі друзі, хто родня моя, той, хто виконує волю Отця Небесного. Я пам'ятаю той момент, коли мені в монастирі подарили Євангелію, і я її сильно читав і плакав. Я не міг зрозуміти, де та правда. Я мав багато ікон удома. Я опустив 5 ікон Богородиці, почав сильно плакати. Кажуть багато, що ми не віруємо і принижуємо, неправда. Ми визнаємо, що Марія, мати Ісуса Христа, вона благословенна і благодатними жінками. І сьогодні, брати і сестри, коли ви знаєте, я той час згадав, молився і плакав, я подивився на 5 зображень, і вони були різні. Я став на коліна, заридав і сказав, невже іконостасія була різна, невже різна не
було зображення Твоє, але коли я був в перетоках на служінні, то була неділя, зайшов, і Дух Святий через сестру сказав: «Ти говорив мені, хто я, Господи, а я один і тот же, котрий зову Тебя». І ви знаєте, так задумався, подумав крепко і згадав слова, що скаже Він, те й роби, що скаже Він, те й роби. Так, багато людей було святих, багато людей було угодних, але одне імення – це ім'я Ісус Христос, дано нам на спасіння, дано нам як дорога до неба, і не дано друге імені, окрім імення Ісуса Христа. І це імення є ось тут, не тільки імення, Він є сам з нами, браття і сестри, і Він хоче благословити тебе і мене. Тому хай не буде закрите твоє серце, хай будуть відкрити твої уха, хай буде відкрите твоє серце, щоб ти почув голос сьогодні благословіння. Ти родина моя, я нині родив тебе і хочу дати спасіння, і приймеш його, і буде жива душа твоя, і підеш цього місця радіючи, і скажеш: у збужі там є криниця, і з тої криниці я напився води, яка веде тебе у життя вічне, яка не отравить тебе, яка не зруйнує тебе, рамена Гіспараудем, яка сьогодні не благословить тебе і утішить тебе, і ти будеш іти радіючи з цього місця, і пусть весь мир говорить друге, але я зустрівся з Господом, я іспив води, жеральної води, чистої води, я їв хліб Господній благодаті. Не треба тобі буде релігія, не будеш ти шукати другу церкву, ти знайдеш Господа, і Він поведе тебе, бо ти є родина Його, ти є життя, ти є вічність у Христі Ісусі, а другого не знайдеш. Алілуя! Я бачу, як Господь починає діяти в нашому зібранні, як ця вода виливається на жаждущі серця. Хай буде серце ваше відкрите, хай той поток Господній зійде на вас, хай Дух Святий скаже більше, як я можу, хай Дух Святий скаже більше, як браття можуть. Тому-то, браття і сестри, ще раз у молитві йдемо до Господа. Алілуя! Господи, ми велика Твоя родина, ми діти Твої, Господи, і в той час оцими тисячними голосами кличемо до Тебе і дякуємо Тобі за милість, дякуємо Тобі, що Ти вчора, сьогодні, повіки той самий, слава Тобі, дякуємо, що Ти Бог, а не людина, який вміщаєш, розумієш, благословляєш, милуєш, спасаєш, слава, слава, слава Тобі, благослови надалі кожне серце. Боже, кожний, хто є на цьому подвір'ї, далеко, близько, Боже, почуй народ Твій, Боже, молитву народу Твого. Господи, утіш, надалі це зібрання благослови. Слави ми собі не візьмемо нічого, бо вона належить тільки Тобі, Господь. І ми віддаємо всю славу Тобі, Сину Божий, поклоняємося Тобі, Сину Божий, бо Ти є Спаситель наш. Прослався Отець, Син і Дух Святий. Амінь. В небесах моя отчизна, где не будет больше слез, приготовил там Спаситель для меня сам Христос. В небе, в небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья. Буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь. В небе, в небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья. Буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь. Там есть место для
покоя от нужды и суеты. Там любовь Христа святая всех в одно соединит. В небе, в небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья. Буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь. В небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья. Буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь. Браты и сестры, и все присутствующие, за то, что сегодня Господь привел нас на это место, скажем Ему слава! Меня зовут Виталий Иванович, полковник в отставке. Последний раз перед такой аудиторией я выступал 35 лет тому назад. Я хочу вам сказать, шановные, что может Бог? Я свидетель тому, что Он может очень многое с каждым из стоящих здесь. Слава Ему! Здесь стоят верующие мужчины и женщины, и есть, видимо, еще не покаявшиеся. Поэтому они, видимо, не считали. В Новом Завете сказано подробно, как Господь привел к покаянию апостола Павла. Павел, фарисей из фарисеев, гнал церковь. Многие мужчины и женщины пострадали через этого человека. И когда он нес доказательства, чтобы людей наказали, Господь сказал ему: «Савл, Савл, что ты гонишь меня?» Он сказал: «Кто ты, Господи?» Иисус ему сказал: «Я тот, кого ты гонишь». Браты и сестры, мы знаем, что он покаялся. Этот фарисей покаялся и стал служить Господу. Он говорит: «Я сделал, может быть, больше, чем кто-то из других, но я все это считаю тщетою по сравнению с тем, что я познал Господа». Слава Ему! Аналогичным образом Господь привел и меня к покаянию. Я в прошлом атеист, заместитель командира полка по политчасти. Вы смотрите, что Господь сделал со мной. Я сегодня говорю вам, что только Бог может это сделать. Человек не может. В 71-м году, когда по состоянию здоровья меня положили в госпиталь, подполковник, хирург, стаж 20 лет, говорит мне: «А у меня травма с войны еще. Давай я тебе сращу бедро, и не будет болеть». Я говорю, подумаю. Ночью в 2 часа, в палате я один, явился человек в белом. Ну, как медики все. Я думал, дежурный медик. Он открыл двери, я проснулся, он говорит мне: «Не соглашайся на операцию». И когда я хотел с ним поговорить, вышел дежурная сестра, говорит: «Никого не было». Шановни, это был ангел. Слава Богу, что он меня предупредил. Этот же ангел, я уже 12 лет как покаялся. В 2 часа ночи, когда я готовился к проповеди, он явился в моем доме и сказал: «Господу угодно, чтобы трудился ты над словом его,
а Его рука будет над тобой и над твоим домом. Слава Богу! Уважаемые, вы видите, я стою перед вами с палочкой. Это вот 2 года, как я ее взял. А 35 лет тому назад хирург-подполковник мне сказал, если не согласишься на операцию, а снимки показывали ему то, что он говорит, ты будешь ходить на костылях через 2 года. Как видите, прошло 35 лет, а Бог отнял костыли. Слава Ему! Браты и сестры, после моего покаяния ангел второй раз сказал, что благодать будет над моим домом. Я вам приведу факты, которые свидетельствуют, что он сказал правду. Наша дочь родила посредством кесарева. Значит, врачи сказали, вывих ноги, вывих руки, ущемление позвонка и так далее. Одним словом, соглашайтесь, и мы умертвим ребенка. Это в Хмельницке. Она сказала, нет. Ну, одели стремена, отправили ее домой и сказали, 3 месяца не снимать стремена с ребенка. Мы привезли ее, сняли стремена, и мы сутки молились. Вы бы сейчас посмотрели на этого ребенка. Она во 2-й класс ходит. Она умница, она живая, она любит своих родителей и кажет мне дедущу. Слава Богу! 2-й факт. Моя супруга, она здесь. Она была 3 года прикована к постели. Вы можете представить, что это такое. И когда молились, Господь поднял ее. Господь дал ей способность, силу в руки, мудрость. И она сейчас вылечивает людей. Слава Богу, браты и сестры. Приходит на костылях, а от нее уходят, бросают костыли. Слава Богу, браты и сестры. Эти факты говорят о том, что Бог может все. Сказано, просите и будет вам. Молитесь и Он даст. Браты и сестры, я волнуюсь. Но я обращаюсь к тем, кто еще не покаялся. Не медлите, не думайте долго. Сегодня идите сюда, кайтесь, потому что Господь сказал последнее время. Аминь. Когда в душе тоска немая и со грехом опасна битва, напрасно плачешь, унывая, одно ли средство есть молитва. Напрасно плачешь, унывая, одно ли средство есть молитва. Когда житейскою волною надежда твердая разбита, не унывай, Господь с тобою, Ему нужна твоя молитва. Не унывай, Господь с тобою, Ему нужна твоя молитва. Одинока и забыта, напрасно сетуя страдаешь, от раду даст одна молитва.
напрасно сету я, страдаешь, отраду даст одна молитва. Слава Богу! Я благодарю Господа Бога за то, что Он дал мне возможность быть сегодня на этом месте. И хочу немножко рассказать о том месте, откуда я приехала. Я приехала с Магаданской области, Северовенский район. Восемь лет назад в Северовенском районе не было церкви. Там не было ни одного верующего. И к нам приехал в Северовенский район миссионер села Городка Дикий Юрий Иванович. Он приехал на 3 месяца для того, чтобы, ну, как посвидетельствовать для евангелизации. И прошло уже 8 лет, как он находится в нашем районе, и церковь возросла. Приехал, не было ни одного верующего. А сейчас где-то в нашем районе около 50 членов, слава Богу. Я благодарю Бога за то, что Господь достигает таких дальних мест, и в нашем районе в основной массе нации коряки и эвены, сама я по нации эвенка. В нашей церкви, вот именно в Северовенске, это районный центр, 20 с лишним членов, и есть еще другое село Верхпарень, там тоже где-то 20 с лишним членов церкви. И все они почти коряки. А есть еще и эвены, это другая нация, я принадлежу к этой нации. Эти, ну, как бы эвены, они очень сложно идут до Бога, и в церкви я одна с эвенов, потому что вот в 18 веке эвены приняли православие, и они говорят, что мы православные или мы язычники. Но мы по нашим молитвам Господь производит и работу среди всех, даже самые жесткие, твердые сердца Господь сокрушает, слава Богу. Когда я уверовала, и я написала домой, что я покаялась, что я теперь служу Иисусу Христу, это было 6 лет назад, моя мама написала мне письмо, говорит, зачем тебе нужно это богомолье, и все вот в таком плане. Но мы молились, я просила молиться братьев и сестер, и сама молилась, чтобы Господь призвал маму к покаянию. И был такой момент, это было 2 года назад, я была у себя в селе, и я была пока одна, моя мама была далеко, она работала очень далеко от того места, где я жила. И как-то Господь побудил меня встать на колени и попросить, Господи, если воле Твоей угодно, то сделай так, чтобы моя мама приехала. А в это время как раз должны были приехать миссионеры с Магадана, группа миссионеров. Я помолилась, как-то Господь так повел. И так мама вообще не собиралась, но Господь так чудно сделал, что она приехала, слава Богу. И были все братья, миссионеры, и мама моя покаялась, Господь крестил ее Духом Святым, слава Господу. И просто такой момент был в жизни моей мамы, когда они ехали, ну, вот к тому поселку, то там была поломка, и людям пришлось идти пешком, то все люди пошли пешком, а моя мама, она так немножко, ну, сзади всех остала. Все пришли уже в поселок и спрашиваем, ну, где моя мама? Они говорят, она где-то сзади идет. То уже прошло полчаса, час нету. То эти миссионеры приехали на вездеходе, и я стала тревожиться и волноваться, думаю, где же моя мама, почему все пришли, а моей мамы еще нет. И я говорю, братья и сестры, давайте мы помолимся, и надо искать мою маму, потому что ее еще нет. Давайте, чтобы Господь там помиловал, что там, может, случилось серьезное. Мы помолились и сели на вездеход, стали ее искать. Прошли тот путь, который нам указали, где они оставили эту транспорт, и вернулись, и нигде не нашли. А я молилась, ну, этот вездеход очень шумный, ну, внутри очень шумно, и я очень сильно громко молилась на иных языках, потому что была очень сильная тревога. И тут во время молитвы Господь наполнил сердце мое миром Божьим, и я поняла, что Господь уже, ну, как послал ангелов, что с моей мамой все в порядке, слава Иисусу. И когда мы возвращались домой, то я, ну, уже вернулись в поселок, то моя мама была у, ну, моей сестры, старшей своей дочери, и она вышла, потом рассказала, что все ушли вперед, было уже темно, было 11 часов вечера, и приближалась полночь. И моя мама говорит, все ушли вперед, а я как бы сзади, то ей было так, она болела, и говорит, я шла так тихонечко, и вдруг иду, и раз, огоньки.
где-то в стороне. Я думала, что это может быть, ну, говорит, мужики там идут и курят, то я пойду, ну, наверное, туда дорога идет. Она пошла туда, и тут раз, опять огонек там блеснул, она опять идет туда. И так она шла, потом смотрит вокруг, что она, ну, идет вообще не в ту сторону, и вообще куда-то она зашла там, где она, неизвестное место. И она очень сильно испугалась, и уже не знала, что делать, было темно, и она решила говорить, что я лягу, ну, под дерево, и, ну, усну, пока не рассветет, а потом будет светло, я уже смогу разобраться, куда, в какую сторону мне идти. Но она так прилегла, это, ну, зима была, это февраль, это морозы, и если бы она там уснула, то это была бы верная смерть. Ну, то есть враг ей так, ну, нашептал, что нужно сделать так. То во время молитвы нашей, мы помолились еще, Господь дал мне такую молитву, то она легла, потом говорит, нет, я не сдамся, и встала и пошла. И стала она на весь лес кричать, Господи, помоги мне, Господи, помоги мне. Она так кричала, кричала, и просто шла, и она не знала, куда она идет. И тут она смотрит, раз тропинка, и там следы, свежие следы. И она увиделась, говорит, слава Богу, что Господь вывел меня, слава Господу. И она приехала и пришла, и после этого покаялась и приняла Господа в свое сердце. И я хочу еще раз поблагодарить Бога за жертвенные сердца, за миссионеров, которые приезжают и трудятся в отдаленные места, что они не считаются с никакими удобствами, и едут, трудятся среди коряков, среди эвенов, среди чукчей, эскимосов и среди всех людей. То есть это как бы люди от Господа, Господь, потому что любит все народы, и Он нас тоже любит. И слава Иисусу за Его великую любовь, за Его милость. Слава Иисусу. Аминь. Слава Богу. Светят звезды в осенней ночи, птицы в поле весною ликуют. Слышу я, что земля не молчит, все в восторге поет, аллилуйя, аллилуйя поют небеса, аллилуйя поют в небе птицы, аллилуйя воспой ты сам, и душа для любви возродится, аллилуйя поют небеса. Аллилуйя поют в небе птицы, аллилуйя воспой ты сам, и душа для любви возродится. Я прислушаюсь к грохоту волн, кто сложил эту песню земную, океан восхваления полн, волны моря поют, аллилуйя, аллилуйя поют небеса, аллилуйя поют в небе птицы, аллилуйя воспой ты сам, и душа для любви возродится, аллилуйя поют небеса, аллилуйя поют в небе птицы. Аллилуйя, воспой ты сам, и душа для любви возродится. Если небо от бури черно, сильный ветер над крышами дует, я прислушаюсь, слышу одно, голос бури поет, аллилуйя, аллилуйя поют небеса. Аллилуйя поют в небе птицы, аллилуйя воспой ты сам, и душа для любви возродится, аллилуйя поют в небеса, аллилуйя поют в небе птицы, аллилуйя воспой ты сам, и душа для любви возродится. Я хочу сказать вместе с вами слава Господу.
Слава Господу за это сбужение, где собирается народ ревностный, который действительно хочет действия увидеть Духа Святого. Слава Богу, я вспоминаю, совсем недавно мне рассказывала старца, одна наша сестра, и она рассказывала, говорит: Миша, представляешь, вот когда я была молодая, тогда еще запрещалось проповедовать Слово Божие, и это была редкость, если мы где-то знали, что приезжал какой-то проповедник, я шла, говорит, целую ночь, чтобы услышать Слово Божие, чтобы быть среди народа Божьего в общении. И говорит, потом нашла назад, и говорит, ночь туда и ночь назад, но день, говорит, я проводила в общении с Господом, и я была самая счастливая. И вот мы благодарим Господа за такую возможность, что мы можем спокойно собираться и действительно прославлять Бога в такой обстановке, тихой, мирной обстановке. Это все слава Господу. Действительно, мы вот, если кто был внимательный и слышал слово пророческое, что, где Господь сказал, что Он сейчас собирает камни, смотрите, в строительство влагает камни, которые были мертвые. Действительно, я знаю место Священного Писания, говорится про гласе Сына Божьего, и мертвые оживут. Вот эти мертвые, которые были погребены, грехами преступлениями, они оживают. И вот, знаете, мое служение началось намного раньше, когда я только сюда приехал и встретил такие же, как и я, понимаете, которые были тоже, как и я, мертвы по грехам и преступлениям, но они услышали голос Божий и ожили. И они сейчас здесь, на всем месте, они тоже хотят прославлять Бога. И вот Бог говорит, я буду брать их в удел. И они, вот я вспоминаю тот въезд Иисуса Христа в Иерусалим, когда Он въезжал, и мне попросили, чтобы я помедленнее говорил, но, как говорится, дорожите временем, и в одни лукавые, хочется больше рассказать. И вот, когда они выезжали в Иерусалим, то фарисеи сказали, скажи своим ученикам, чтобы они умолкли. И Господь тогда сказал, говорит, если ученики мои умолкнут, то камни возопьют. И действительно, вот эти камни, это пророческое слово сбывается. Смотрите, Господь сказал, если еще, говорит, как вы увидите приближение Царства Божьего, когда, говорит, отец собрал для богатого своего сына пир, и он послал своих слуг звать званых, они отказались, понимаете. Тогда он сказал, идите, идите по всем этим ухабам, соберите этих увеченных грехом людей и по изгородям. Смотрите, изгородь это прообраз, это действительно тюрьмы. Я знаю, потому что я сам дружусь между таких, как я когда-то был сам. Понимаете, я вижу, как они, слыша голос Божий, Слово Божие, оживают. И действительно, которые были мертвые, мертвые не только телесно или духовно, мертвые телесно, они оживают. Понимаете, я расскажу такой случай. У нас в Беларуси шел фильм, это Оля Коса, понимаете, про ее я немножко рассказывал, которая действительно держала группировку, Брянскую, Смоленскую группировку, которая заняла своего места сожителя. Он был вор в авторитете, понимаете, его расстреляли, когда он выходил с казино, понимаете, с автоматов. И вот она взяла в руки это дело. И действительно, когда ее арестовали, посадили за последнее преступление, она зарезала трех человек, трех мужчин за 14 секунд, она убила три человека, три мужчины здоровых. И вот понимаете, когда ее посадили, дали ей 18 лет, и вот Слово Божие зашло за изгороди. И когда мы приехали туда, враг не хотел, чтобы мы проповедовали Слово Божие, тогда противились, тогда запрещали. Я вам подчеркну разницу. Смотрите, тогда, когда я приехал и начал говорить начальнику, что я приехал, чтобы рассказать Слово Божие в этой колонии, он сказал, знаешь, меня пробили про тебя почву и знали, что ты авторитет в преступном мире. Говорит, а ты знаешь, говорит, я православного священника не пускаю, а тут бывшего бандита по авторитету я пущу в колонию. Да никогда этого не будет. Но пришло время, церковь молилась, я молился, и Бог по молитве детей Божьих совершил чудо. И когда подошел сосуд Божий, сказал, дитя, езжай, я открою, увидишь славу Божию. И когда мы приехали с епископом, епископ не поверил моим словам, говорит, если это ты говоришь, я не поверю, но если это Бог, я поверю. Я говорю, это Господь, говорит, это епископ Гомельской области, там две женские колонии у нас в Беларуси, всего только две. Одна новая, вторая старая. Я говорю, ну если это Господь, я говорю, Господь. И когда мы приехали, понимаете, у нас даже не спросили документов. Открыли двери для нас, идите, говорите. И когда я смотрел, толпа народа, вот этих женщин, которые жаждущие слышать Слово Божие, когда они услышали, что приехали верующие, а многие из них знали меня, они бежали, понимаете, чтобы услышать. Я помню, когда началась эта проповедь, я смотрел на них и смотрел, как Бог касается их сердец, как они сокрушаются и плачут, понимаете, они видели меня мертвым. И они были, они сами такие мертвые. И вот когда в одной проповеди говорил, тоже враг не пускал, запрещали, ну как бы нам дали так мало времени, но у Бога время, говорит, Бог располагает временем, в его руке все. И когда мы нам сдали, знаете, говорит, вам всего остается полчаса для проповеди, задержали специально, и мы начали молиться, я говорю, Господи, неужели ты допустишь, чтобы эти люди, которые жаждут услышать Слово Божие, так мало времени нам дали, но Бог сделал так, что Он увел этого начальника, который нас сопровождал в администрацию туда, в учреждение, и нам предоставил Господь такую возможность, что мы не полчаса
часа, а 2.5 часа проповедовали. И вот среди этого народа была эта Оля Коса, понимаете, которая была авторитет в преступном мире. Когда она услышала Слово Божие, когда она увидела, что действительно над нами какой-то свет, свечение, она подошла и сказала: вы люди особые, потому что действительно, что ты говорил, и ты говорил правду, потому что я пережила. Меня, говорит, обмануть невозможно, я кого хочешь, сама обману, но я увидела истину, что действительно ты говоришь правду. И неужели такой, как мне, есть спасение? Я говорю: есть, Оля, есть спасение, Бог любит тебя. Я говорю: вспомни, когда Христос, говорю, коснулся, там был на Голгофе, и он, один преступник обратился к нему и сказал: помяни меня, Господи. Он сказал: ныне же будешь со мной. И он любит тебя, и он хочет, чтобы ты была в рядах его. Понимаешь, он не только хочет тебя спасти, но и употребить. И вот прошло время, и эта Оля стала авторитетом уже не в преступном мире, а авторитетом в христианском мире. Понимаете, ее слово когда-то прислушивали авторитетом в этом мире преступном, теперь прислушиваются здесь. И понимаете, говорит, сам начальник, этот замполит, говорит: вы почему так мало посещаете? Смотрите, пришло время, я еще раз подчеркну, когда-то нам запрещали, не впускали, но пришло время, Бог дал свободу, и вот это слово проповедуется в тюрьмах, понимаете, в зонах. Я вот думаю сам себе, когда-то я первый раз услышал Слово Божие, где? В тюрьме, понимаете, когда человека посадили за веру в Бога, чтобы он отрекся, его посадили в специальную камеру усиленного режима, но он был с Богом, и Бог был с ним, и он не боялся, он говорил: есть живой Бог, который поменяет, который исцеляет, и действительно, прошло время, и вот этот живой Бог исцелил меня, вы сами знаете, у меня был цирроз печени, я не только свидетель пред вами, меня пригласили на конференцию врачей, когда я засвидетел, они сказали: это под силу только Богу. Я говорю: вы сами говорите своими устами, что это под силу Богу исцелить цирроз печени. Вдобавок ко всему, кто может вернуть человеку бесноватому разум? Только Господь, Он вернул мне разум. И главное, какой дал разум, что я теперь действительно запоминаю номера телефонов, я запоминаю Слово Божие, потому что оно отлагается в разуме, как Господь сказал, и в сердце. Тому человеку, который бесноватый. Знаете, люди видели меня, и вот когда Бог вернул мне разум, когда действительно исцелил цирроз печени, вышел другой человек с этой больницы. Мои друзья, знаете, что сказали? Говорят: мамуня, если бы мы знали, мы лучше бы тебя не отправляли туда, понимаешь? Потому что ты был человек как человек, а теперь стал какой-то ненормальный. А я благодарю Господа, что я стал безумный Христа ради, понимаете? Потому что Бог вернул разум, и Он показал, что Он есть живой Бог. И знаете, вот этот камень, который был мертвый, он теперь начал вопиять. Я пришел к своим друзьям и сказал: есть живой Бог. И никто не усомнился, понимаете? Видя того человека, который ходил и наводил на окружающих страх и жуть, видя другим человеком, который переродился, но это благодарение Господу, которого Бог сделал нормальным христианином, понимаете? Я не знал еще хорошо Слова Божьего, но я всем говорил, что есть живой Бог, я имел встречу, и Он живой, Он видит, и за все, что мы делаем, дадим ответ, понимаете, и вот я говорю, благодарю Господа, что вот эти камни, которые там в тюрьмах, в зонах, они оживают, понимаете, и я увидел совсем другую картину, вот совсем недавно, перед этим, как уйти в отпуск, я сейчас в отпуску нахожусь, у нас в больницу поступил один молодой человек, красивый, симпатичный юноша, парень, 21 год, и когда он увидел меня, он сразу подбежал, хватился за руку, я говорю: спаси меня, понимаете, вот дети мира сего, люди мира сего, они знают, что мы дети Божьи, через нас идет спасение. И он говорит: спаси меня. Я говорю: понимаешь, Саша его зовут. Я не могу спасать, но я знаю того, кто спасает. И я видел в его глазах страшный ужас, понимаете, жуть, страх такой изливали его глаза. Я говорю: что случилось? Он говорит: мне пришел Бог в черном и сказал, говорит: ты сегодняшнюю ночь умрешь, говорит, никто тебя не спасет, и я покажу, что тебя ждет. И он показал ему ад. И понимаете, это правда. Я увидел такой страх, ужасные глаза смотрели на меня. Я говорю: спаси меня. Я говорю: я не спасаю, но я знаю того, кто спасает. Я говорю: я буду молиться за тебя. Пришла сестра, он начал прощаться с ней. Я видел, что это серьезно. Понимаете, почему я так говорю? Потому что я сам видел демонов. Я видел этих ангелов смерти, которые приходили по мою душу, которые говорили: ты должен умереть. Понимаете, они заставляли меня. И я чуть не наложил на себя руки. Но благодарение, что за меня когда-то помолился человек Божий. Я благодарю за вас, что вы письмо Христово. Понимаете, что за меня подвязалась одна сестричка молиться. Понимаете, и Бог явил милость свою. Понимаете, он отогнал этих ангелов смерти и явился сам, чтобы спасти мою эту грешную душу, чтобы показать другую жизнь в Господе, слава Богу. И я видел в этом глаза то, что я видел когда-то. Я говорю: Сашечка, не бойся, я буду молиться за тебя, Сашечка, только не бойся, гони эти мысли, гони. И когда я помолился за него, моя миссия, когда... Я работаю в наркологическом диспансере. Сейчас там туда и психозы привозят, понимаете? Потому что две больницы объединены в одну. И я вижу руку Божию. И там, и среди этих людей. И знаете, когда этому парню сказал: ты не бойся, я буду молиться. Давай мы вместе со мной будем молиться. Он говорит: если меня Бог пощадит, если Бог меня простит. Знаете, есть такое место в Священном Писании: спасайте страхом и страхом. И вот этот страх такой был у ее страшный в глазах. Я говорю, и я увидел себя, понимаете? Я начал молиться. Я говорю: Господи, неужели ты допустишь этого юношу, чтобы он погиб? Господь, спаси эту душу. Я вимил свою. Он просил.
просил, говорит, я пойду к жене, я примирюсь, я не буду больше таким плохим, я буду делать только хорошее. Я молился за него, и знаете, пришел Дух Святой, сошел, но он заснул, ему стало хорошо, но только тревожилось мое сердце, что действительно что-то такое случится. Я вышел, я прибежал к сестре Лилии на ячейку, говорю, братья, сестры, давайте молиться, потому что я чувствую, этот парень говорит правду, и дьявол охотится за его душой. Ну, неужели Господь допустит? И когда мы начали молиться, действительно, время продлилось, он не задушил в эту ночь. Но когда этому человеку стало хорошо, и когда этот парень вышел на улицу, он первым делом закурил. Это сделал самый страшный шаг, понимаете, дьявол нашел лазейку, и он вошел в него. И когда я мне уже пришел через день туда... Этого парня забрали в реанимацию, потому что его не хватало кислорода. Понимаете, дьявол душит этих людей. Действительно, это вот часто мне порой говорят, ишемическая болезнь сердца, нехватка кислорода сердцу, понимаете? И теперь я понимаю, кто это делает, это враг. И когда он действительно сказал, он исполнял свое слово тоже, он за слова свои отвечает, я знаю. Потому что когда он мне говорил, его слова имеют вес в этом мире, не в нашем мире, а в этом мире, в таком простом, понимаете, страх сковал меня. И он делал то, что я, он говорил то, я делал то, что он говорил. И вот этого парня, когда увезли в реанимацию, мне ребята рассказали, вот, Миша, какой страшный человек этот парень, понимаешь? Вот мы боялись к нему пройти, потому что он рычал, он пел какие-то песни сатанистские, вот, что действительно, вот, по коже пробегал холод, понимаете? И я потом понял, что этот парень где-то был, попал под эту зависимость демоническую. Он был связан именно непосредственно с врагом, и он знал, что его ждал, его хозяин сказал, ему показал, что его ожидает, понимаете? Он говорит, там вечная кромешная тьма и огонь, как там страшно, понимаете? Мне мороз, когда он сказал, мне по самому прошел мороз, и вот когда молились, мы в церкви молились, я не знаю, когда он умирал спокойным. Не знаю, где эта душа сейчас находится. Хотелось бы знать, спас ли его Господь, помиловал ли его. Но когда я молился за него, я видел, как сошел Дух Святой, как он успокоился и, знаете, спокойно заснул, понимаете. Мне в больнице по моей... Части надо связывать этих людей, потому что они беснуются. И у нас есть фиксация, называется, это такой термин, где привязывают человека бесноватого. Но когда Бог дал такую возможность, вот я еще раз свидетельствую, что в больнице видят это. Я никогда не привязываю, даже часто происходят такие у нас споры. Почему ты, Миша, не послушиваешься? Почему ты не привязываешь? А вдруг этот человек встанет, а вдруг он начнет бесноваться? Я говорю, если Бог взялся за него, он ничего не сделает, понимаете? Потому что Бог сильнее врага, и слава Господу. И я говорю, благодарю Господа, что действительно у нас есть на кого уповать, и вот конец этого человека. Человека, он умер, понимаете, но я одно благодарю Господа, что за него была вознесена молитва, и он призвал имя Господне, он просил у Господа прощения, он говорит, Господи, если ты меня помилуешь, если ты меня простишь, я приду домой, я примирюсь, у меня, говорит, маленькая доченька, говорит, я не хочу умирать, я не хочу туда. Я думаю, Господи, если бы ты немножко раньше, я ему говорил, понимаете, но он не принимал, но когда вот враг подошел вплотную к нему, он тогда обратился ко мне, но не ко мне надо обращаться, к Господу. Я помню, когда я попал вот совсем недавно в больницу, у меня начались как бы испытания, было сказано, пройдешь этап за этапом. Я попал в больницу, может, как говорили, кто для наказания, потому что слишком много бегаю. А может, для испытания. И вот я попал в эту больницу. Знаете, я проходил около больницы, меня встретили те врачи, которые когда-то меня лечили. И медсестра одна, она меня не узнала. И знаете... Меня встретили люди такого престижного, это элитного общества, они директора, они говорят, зайди к нам в палату, мы хотим с тобой поговорить. И когда я зашел, я начал рассказывать о нашем Боге, как он милостив, как он меня просил, как помиловал. Они знали меня по тому миру, понимаете, и один так стал, говорит, если бы ты знал, перед кем ты стоишь и с кем ты разговариваешь. Я говорю, я вас не знаю и знать не хочу, но я знаю того, который лучше вас знает, чем вы сами. Понимаете, когда они сказали, кто они и что, я говорю, есть Бог, который любит и вас. Я говорю, не только нас, грешников, и самых этих падших, но и вас, он желает спасения. И знаете, когда они выслушали, говорят, этого нам мало, приди еще. Еще раз скажи, я еще раз три дня ходил и рассказывал им, понимаете, они когда вышли, говорят, я выйду из больницы, я не обязательно посещу, Миша, твой дом. Не, вот ты когда рассказываешь, оно чувствуется, что это правда, понимаешь? Тот человек, который пережил это, он рассказывает, знаете, от сердца, как говорится, я не говорю, что, а Бог просто говорит через меня. Я благодарен Господу, что вот особенно сейчас, в последнее время, Бог пошел по изгородям, так что дорожите временем. И часто мне тоже Господь говорит, смотри, чтобы не похитил венец. Я думаю, Господи, не дай Бог. И я часто смотрю, как вот те братья, которые когда-то которые донесли Слово Божие, сейчас они остывают, понимаете? И как хочется, чтобы они опять возгорели, чтобы они опять пошли и проповедовали Слово Божие. Потому что Господь ждет таких посланников. Как вот сестричка сказала, нуждается в таких посланниках. Я смотрю, как вот эти тюрьмы, зоны не нуждаются. Но мало кто хочет на это идти, понимаете? И хочется сейчас, чтобы в этой молитве мы когда будем молиться, просить Господа, чтобы Он послал своих делателей. Потому что Нива поспела. Смотрите, сколько людей желает спасения, понимаете? Они не знают. А вот когда я был сам
без Бога, я не понимал, понимаете, мне мать говорила, побойся Бога, я смотрел на нее и думаю, ну каком она Бог говорит, ракеты на Луну летают, люди ходят по Луне, она про какого-то Бога говорит, но мать говорила, сынок, настанет время, ты уразумеешь потом, но я благодарю Господа, дорогие братья, сестры, что вы есть, были и будете, вы письмо Христово, понимаете, когда я первый раз услышал от сестрички, которая говорила, Миша, тебя любит Бог, я зашел с другом, который смотрел за зоной особого режима, понимаете, и я сам из преступного мира, вот с авторитетного, и мы зашли, переглянулись, думаю, если бы эта женщина знала, что кем мы и что мы, понимаете, это, я просто сказал, Бог не знает дела наши, если бы он знал, он нас вообще стер с лица земли. Она посмотрела с его и говорит, Бог любит вас, а не дела ваши. И теперь я с уверенностью могу сказать, что да, аминь, Бог любит нас, понимаете, тех людей, которые действительно не знают, блукают в этом мире, не находя выхода. Он хочет дать нам выход, и выход это только в Господе. И вот прошло время, она молилась, и вот эти люди, соседи мои, которые молились, Бог сделал. Я говорю, вот вы сами представьте, тот дом, который люди обходили, в этот дом, понимаете, район, он подобный гробам, вот как тот человек бесноватый, который жил в гробах, помните, люди боялись, жуть наводил на окружающих, вот так и мой дом наводил на окружающих, страх и жуть, понимаете, люди шли и боялись, люди шли и крестились, говорю, Господи, только пронеси около этого дома, чтобы не вышли эти головорезы, понимаете, и они молились, и вот время шло, я говорю, там, в тот район, я вот тут Лиля, сестра наша в Господе, которая меня не раз гоняла, садила, понимаете, она много делала для преступного мира, знаете, вреда, как мы тогда считали, и вот она здесь на всем месте, вот тот район, не ездила даже такси. В вечернее время ни за какие деньги не поедут. Понимаете, потому что там был мамоня, бесноватый, которые действительно боялись. И его такая бригада, бандиты. И вот не только рассчитаются за такси, а грабят, заберут. И вот прошло время. И вот когда благую весть эту услышал друг, я уже здесь свидетельствовал, и он написал стихотворение, он совершил побег, понимаете, мертвый по грехам, действительно мертвый, он приговорен к расстрелу, совершил побег, говорит, с одной целью, только бы посмотреть, правду ли говорят об этом мамоне, которую я хорошо знал, которую действительно никто не мог перевоспитать, и никто не мог сломать, что он стал христианином, что он стал баптистом, говорит, хоть бы одним глазом посмотреть, и когда он молился, он попросил Господа, он встал на колени, говорит, Господь, дозволь мне, если ты есть, чтобы я проехал Россию, чтобы посмотреть, и когда он пробрался, он увидел иную картину, понимаете, дом, который люди обходили, в этом доме прославляется имя Божие. Он пришел утром, под утро, и когда мы с ним начали говорить, я ему рассказал об Иисусе, как он помил, как он исцелил меня, как он вернул мне разум, как он поменял мою жизнь, он заплакал, говорит, я столько сделал преступлений, мне, наверное, нету прощения. Как-то Оля, и он тоже задал такой вопрос, я говорю, неправда, Бог любит грешников, он хочет, чтобы грешник покаялся, он для этого и послал сына своего, понимаешь, и когда он со слезами сокрушился и плакал, я видел, как сошел Дух Святой, когда он говорит, я теперь не буду таким, я поеду и сдамся, понимаете, его разыскивали, когда он приехал, сдался, понимаете, Бог помиловал эту душу, потому что она не знала Бога и делала беззаконие, потому что не знала, и вот когда он помиловал, его Бог помиловал, его провели через дурки, через психиатрические больницы, и когда удостоверили, что он нормальный человек, и что этими его руками совершал враг работу, то его выпустили на свободу, и когда он приехал второй раз ко мне домой, он написал стихотворение, говорит, я хочу прославить Господа, понимаешь, через твой дом, что Бог сделал своим домом, оно называется этот дом, я его прочитаю. Приходил я порой в этот дом, было тьмой объято кругом, пьянолю удалю зрели слова, веселилась, гуляла братва, часто ночью среди суеты на него налетали менты, кровь по венам кружил самогон, этот дом был похож на вагон, где за жизнь не цеплялись завысь, проходящие в пропасть неслись, заключив в себе сладкую страсть, если падать, то громко упасть, а упасть не на землю, а в ад, так теперь уже здесь говорят, пролетело промчас лет пять, в этот дом захожу я опять, где его удаль, где срам, этот дом превращается в храм, трез и прос его небу салют, люди молятся, песни поют, парни, девушки в нем, но не те, что клонились душой к пустоте, в нем другая суть правит с утра, обращение, брат и сестра, свет со всех проникает сторон, я смотрю и смотрю удивлен, не познавший благую мечту, повторяя, слава Христу, слава Господу, знаете, вот дорогая церковь, мы знаем, что время последнее, и враг уже в полной силе действует, и вот у нас, знаете, как бы запрещено, еще гонения такого нету, но уже есть указы, чтобы запретить баптистам, пятидесятникам, этим всем протестантам проповедовать учреждения в школах, везде, в таких людных местах и вообще во всех местах проповедовать запрещено, только под особым там распоряжением властей. И вот к нам пришло такое письмо в наркологию, и врач позвал меня, говорит, Миша, что нам делать? Посмотри, я посмотрел, прочитал, и я не понимал, понимаете, нам дали такую возможность, Господь через этих врачей проповедовать Слово Божие. Я посмотрел, жал плечами, смотрю на него, а он на меня, я говорю, я не знаю, Андрей,
Евгеньевич. Он посмотрел, говорит: Миша, сколько раз я вам разрешал проповедовать? Я говорю, раз в неделю. Ну и два раза в неделю брать на служение. Он говорит, а теперь я вам говорю, два раза проводите служение. И сколько угодно, берите, слава Господу. Понимаете, этот человек, говорит, я не политик, но я вижу, что с вами Бог. Понимаете, этот человек пригласил главврач, надо будет за него молиться. И он знает, что действительно с нами Бог. Я помню, когда заведующий его впустил, первым делом, как только он взял эту больницу, ему передали, он пригласил верующего. Говорит, Миша, я видел, какую Бог явил милость над тобой. Я знаю, только Бог может освободить людей этих от зависимости. И когда он так пустил, знаете, то случил, Бог явил милость. И его дочь была... В Гродно училась в медицинском институте, и ее обнаружили за качественную опухоль. И он звонил, говорит, Миша, слышишь, мне дочь позвонила. Говорит, ты же видишь, я знаю, что ваш Бог живой. И он не раз являл славу свою, милость свою. Господь, пусть он явит милость над домом моим. Пусть он исцелит дочь мою. И он просил. И знаете, что Бог действительно явил милость, потому что он оказал милость детям Божьим. Понимаете, он пустил Господа в эту больницу, и Бог исцелил его дочь. Понимаете, и исцелил коллегу по работе, которую хотели прервать беременность, этот заведующий, который увидел славу Божию там, будучи в этой областной больнице, когда я только туда попал, он говорит, я знаю выход, говорит, мы давайте напишем письмо в церковь Мишину, там живой Бог, и он исцелит. И когда мы молились, одна наша врачиха, младшая коллега по работе, говорит, слушай, Миша, когда у вас будет происходить эти действия, когда вы молитесь, я говорю, вечером, 9 часов, и она взяла, и на следующий день пошла, мы в этот день молились, а на следующий день она пошла, и когда она пришла, в эту больницу она спросила, ну как твое здоровье? Она говорит, ты не представишь, говорит, врачи дали заключение, что у меня все нормально, я буду рожать, понимаешь? А когда это случилось? Говорит, вчера вечером в 9 часов что-то внутри меня перевернулось, понимаете? Она говорит, это благодарение Мишиному Богу, что они за тебя молились. Это Господь, и она верит, что это только Господь, понимаете? Это Бог продлил и дал жизнь ее ребенку, слава Господу. И вот Божьей милости вспоминай, считай, все и до единого в сердце прославляй. Потому что невозможно передать все то, что Бог явил, какую милость явил в этой больнице. Знаете, когда врачи видели вот эту работу Божью, они пригласили на конференцию врачей. Мне было слово, будешь проповедовать выше. Я думал, что буду проповедовать, знаете, президенту за свидетельство нашему Лукашенко. Но Бог явил большую милость. Он взял вот этих людей в эту элиту, высшее сословие общества. Он взял и пригласил меня на это служение. Я увидел там где-то человек 50-60 этих главврачей. И когда я проповедовал, когда я говорил им о Боге, что Бог сделал со мной, они как один сказали, и это под силу только Богу, понимаете? Это действительно, не зная свое дело, исцелить цирроз печени, вернуть человеку разум. Того человека, которого бесноватого боялись все, он заменил сердце, дал плотиной, понимаете? Не часто соседи мои говорят, Мишка, говорят, вот если бы твоя мать встала, говорят, увидела бы, что Бог сделал с тобой, с домом моим, да она бы не поверила. Действительно, дорогие братья, сестры, она бы не поверила, потому что это только под силу Богу, понимаете? Она порой говорила, дитя, лучше бы я тебя не родила. Говорит, ну почему ты у меня такой нехороший? Я думала, ты вырастешь нормальным человеком, гражданином. Но она не знала живого Бога. Она знала, что вот эти верующие, которые живут около нас, они другим миром живут, и что они действительно святые. Я помню мать свою, которая говорила мне, сынок, я прошу тебя, скажи своим этим ребятам-головорезам, когда будут проходить эти люди, не делайте им вреда, не причиняйте им, даже не ругайтесь матом, это люди святые. Я когда-то смеялся, простите меня, думаю, какие же они святые, что у них крылья, действительно они святые. Я когда увидел эту сестру, которая за меня молилась, я благодарю Господа, я ее назвал мамой, мамой крестной, меня мать умерла, она молилась, она несла меня молитву, и вот благодарению вот этого человека, который когда-то был в тюрьме за меня, помолился, вот эти люди, эти дети Божьи, которые живут около нас и молятся за соседей. Вот эта сестра Зина, которая действительно ушла в вечность, самая счастливая. Когда я уезжал, знаете, сюда на Украину, она взяла мою руку, она попала в аварию, понимаете, это было письмо Христово. Я ее, действительно, мама, я готов был прижать ее к груди, потому что она действительно мама. Она, это такая любовь, я не могу передать, это действительно, я часто порой говорю, я хотел бы подобный ей быть, понимаете, она готова сердцем своим пожертвовать. И когда я уезжал на Украину, она взяла мою руку, говорит, дитятка, Мишечка, говорит, ед мой ты хороший, тебе Бог столько яви милости, рассказывай людям, говори, что сделал с тобой Господь, потому что многие еще люди не знают живого Бога, а ты познал, говори. И когда я вернулся, понимаете, когда я вернулся, последний раз я уже не застал, она умерла, я пробежал на похороны, я увидел только, как здесь то множество народа, понимаете, я увидел тех людей, которые преступники, бывшие женщины, которые, знаете, уже опустились там, как говорится, до плинтуса, они стояли и свидетельствовали, благодаря ей они пришли к Господу, понимаете, и вот я тоже встал и смотрел, начал говорить, и тут смотрю, толпа расступается, идет один человек. Я не увидел его лица, я видел только такой букет, такой огромный букет цветов плыл как бы по народу, по этому морю людей. Они расступались, я смотрю, что-то шум какой-то прошелся. И когда этот букет лег у ног этой нашей сестры Зины, я увидел лицо. Перед мной стоял человек, который тоже знал весь город. Это человек бесноватый, в прямом смысле, понимаете, он одержимый. И как он начал плакать, когда он вознес молитву, сам сказал, Господь, да воздаст Бог ей по делам ее. Она меня грела, она меня питала, ты, Господь, делал
через нее, говорит, она всегда в ее доме находила приют, понимаете, я у меня слезы наполнили глаза, думаю, как ты была добра к этим даже человекам, отверженным этому миру, он ругался нецензурной бранью, но когда он стоял перед ней, ни одного мата, он плакал и говорит, да воздаст ей Господь по делам ее, дай Боже нам быть, мне такому быть, как эта сестра Зина, слава Господу, подражайте, как апостол Павел сказал, мне, как я Христу, понимаете, слава Богу, что мы письмо Христово, и вот люди мира своего, они видят перемены, никто не скажет, что это я сам, вот знаете, порой, если бы в моем районе сказали, вот Мамоня изменился, никто не скажет, что он сам изменился. Все скажут, это только Бог мог это сделать, понимаете? И тот район, который когда-то был бандитским районом, сейчас там прославляется. Самая большая, это, наверное, вот, как говорится, там ячейка, я называю не ячейка, а церковь, понимаете? В моем доме собирается до 60 людей. 60 дом мешает, сколько можно вместить, потому что там уже невозможно вместить. Это, Господи, как было слово сказано, что я расширю владение, понимаете? Тот район, который был когда-то, назывался крестами, а теперь называется Христами, понимаете, потому что там действительно самая большая церковь, там действительно самая ячейка самая большая, и там прославляется имя Господне. И те люди, которые когда-то ходили и крестились, Господи, обнеси, теперь вот Господи, занеси, понимаете, и мой брат показывает, племянник, дядя, тетя, брат двоюродный, понимаете, вот те, которые еще остались живых, я говорю, Господи, слава Богу, ты взял, как мать говорила, сынок, ты у нас, наверное, проклятие в нашем роду, а Бог вот это проклятие обернул в благословение. И я благодарю Господа за такую возможность, что я могу находиться среди народа Божьего, жажда, который хочет услышать, жив наш Господь, слава Богу, будьте благословенны, а Господу за все слава и хвала. Аминь. Благодарю тебя, Господи из Назарета, за счастье, что тобою не дано, за то, что вот однажды меня ты в жизни встретил и стало на путях моих светло. За то, что вот однажды меня ты в жизни встретил и стало на путях моих светло. Ты шел ко мне навстречу, Господь из Назарета, повел путем, где прежде ты ходил. Везде встречались люди, которых ты утешил, которых ты нашел и исцелил. Везде встречались люди, которых ты утешил, которых ты нашел и исцелил. Я видел слезы счастья в глазах освобожденных, я слышал твои кроткие слова. Смотри и будь таким же, смотри и делай то же, люби людей, как любишь ты себя. Смотри и будь таким же, смотри и делай то же, люби людей, как любишь ты себя. Читаю книгу Суддей, з 18 розділу такі слова. И спрашивали его, кто привел тебя сюда? Что ты здесь делаешь и зачем ты здесь? Я дивлюся, яка гарна погода, але їхав сюди і дивлюся, стільки транспорта. Прийшла неділя, жнива. Одні спішать убрати, не дивляться ні на неділю, ні на що. Другі там в городах копошаться, а ти на цьому місці. Що ти тут робиш? Чого ти прийшов і прийшла сюди? І що потрібно для тебе? Але я знаю одне, що як одним братом було нагадано, ми безумні Христа раді. Читаю друге місце, яке написано, книга суддів, верніше, книга царств, із третього розділу написано так.
отрок Самоїл служив Господу при Ілії. Слово Господнє було рідко в ті дні, і видіння були нечасті. І було в то время, коли Ілій лежав на своєму місці, глаза його почали смежатися, і не мог он видіть. І світильник Божий ще не погас, і Самоїл лежав в храмі Господнім, где ковчег Божий. И возвал Господь к Самуилу, и отвечал он: «Вот я». Я собі не раз думаю, священник, який повинен був щось робити, де очі людей були звернуті до нього. Але що він робив? Слово Боже каже, що Самуїл служив Господу. Маленький хлопчик, він знаходився там при Ілії. Самуїле, що ти робиш? Може, ти жертву приносиш? Ні. Може, ти людей учиш? Ні. Що ти робиш? Я служу Господу. Яке твоє заняття? А його було заняття одне. Він наставив своє вухо уважно, щоб слухати, що скаже священник, і виконувати все безпрекословно. Це було для нього служіння Господу. Він знав, йому потрібно почути і виконати. Але Біблія каже, тяжкі були часи. Слово Господнє в ті дні було рідко. Видіння були нечасті. А в Ілія очі почали смежатися. Він перестав бачити. Він погано бачив. Він не міг щось розрізнити. І в той час були люди, які служили Господу. Сьогодні ми теж живемо не в легкий час. Сьогодні ми маємо чудесні хори. Маємо гарних проповідників. Але як би хотілося, щоб слово Господнє, воно не було рідко. Воно було часто і було не тільки тут, на цьому місці, але було у тих собраннях, у тих церквах, звідки ви приїхали. Ах, Єммануїл, вічний Бог! Як би хотілося, як ми їхали сюди, в машині я пригадав служіння. І один з братів каже, а ти що там був? Кажу, я жив там рік. Я пам'ятаю собрання, коли брат починав проповідь, але закінчити не міг. Там йшла молитва. Коли починали псалом, а кінчалось духовне пєння. Де воно зараз, Господі? Скарамалаудис. Хіба змінився Господь? Хіба не стало силою святого Ізраїлєва? Ні! Очі стали сміжатися священників. Вони перестали бачити, що чисте, що нечисте. Ах, Єммануїл, вічний Бог! Вони перестали бачити границю між темрявою і світлом. Вони перестали бачити границю. Армалауди, стань я, Бог, требує чистоти от народа свого, а от священника теж требує Господь. Ведіння, істини, стояти в проломі, возвіщати правду народу Божому. Амінь. Скарамалаудис. А Самуїл служив Господу. Боже, там є священник в храмі. При ковчезі Божому. Але Бог не міг з ним говорити. Чого? Бо він не обуздував. Начинає з дома свого. А що говорити за Ізраїля? Арманауди, стання, алілуя, амінь. Скільки сьогодні є тих священників, які не обуздують дома свої, які не обуздують церквах. Таво, Отче, а ми ожидаємо дійства Божого. А ми ожидаємо сили Божої. А врем'я Господу дійствувати. Хіба тільки в збужі? Хіба тільки ще десь? Ні. Відкрий своє серце перед Богом, і Бог буде діяти в тобі. Амінь. Алілуя. Робота Духа Святого. Я пам'ятаю, коли прийшли посли до Ісуса і кажуть: прийди, уздоров слугу сотника,
бо він достоїн. Він любить народ наш, він поставив нам синагогу і йде туди Ісус. Але не доходячи додому, він посилає людей і каже: не трудись, я недостойний чоловік, і тому я не почитав себе достойним вийти до тебе, але скажи тільки слово, і виздоровіє слуга мій. Амінь. Ми багато виросли в своїх очах. Ми багато знаємо або думаємо про себе, що ми знаємо. Як ти будеш, як той хлопчик, маленький Самуїл, до тебе буде говорити Господь. Скарамалаудис. Декого знаю, але знаю, що вас всіх знає Господь. Починай смиратися й умалятися до маленької дитини. Бог буде зо святих небес своїх отвічати помазанікам своїм. Скарамалаудис. Бог буде говорити до тебе в тому собранні. Алілуя! Скарамалаудис. Не буде слово Господнє рідкость. Не будуть віддені ані части, но небо буде відкрите. Ібо сіє обітування належить вам і дітям вашим. Амінь. Скарамалаудис. Начинай відкривати серце своє. Начинай виносити мусор з нього. Амінь. Скинь небо. Йде приготовлення твоєї душі до бесіди з живим Богом. Рамаудис кірібіченія. Амен. И будет испытано строение каждого человека, и ныне отвесмой Слова Божьего прилагается к строению сердца твоего, на чем устрояется дом духовный, ибо рынут воды, пройдут ветры, а далее плавка, великая плавка ожидает, и ныне сатана делает засадки и совет в своем царстве, как ременеглойды сталмен разрушит молитвенные жертвенники, как украсть огонь, да вьет совет на небе, как провести невесту, одеть в силу, и легурманус кеберлайду Сталмина, и эти облака пролют особе обильный дождь ремина стамен. Если ты устал, если ты сидишь, если ты сегодня расспрашиваешь у лучших дорогах, то Дух Божий готовит ремина сталмина мужей, которые будут припоясаны и выйдут на поля, ибо особо озадачен сегодня народ и в молитвенном мире стоят в проломе. Кого нам послать к ремине глайду сталмина? Звучит вопрос от селения до селения, ибо жатва пожелтела, и готова к уборке ремене гисту кламена. О, сколько сегодня камней! Они тешутся в каменоломнях, ибо Дух Божий начнет призывать из высших структур, и они станут стройно в строение мое. Небо ремена стал берегло ремена, особо ведет учет в нынешнем времени. И так не проводи праздно дней своих, не перелистывай страницы из времен с углом и не живи прошлым временем, потому что на каждый день подается свежий елей помазания, милость обновляется, аминь, как многих стало по обычаю оставлять время жертвоприношений и озабочены своими делами. Но скажи, можешь ли ты собрать без меня, можешь ли ты посеять без меня, говорит Господь, можешь ли ты что-то приобрести в жизни своей. Итак, сетуйте сегодня, народы, о хлебе, и он будет дан вам, сетуйте о чистой воде, и откроются ямины, аминь, кребеду сталмина. Зачем ждать лучшего времени, если сегодня время отвалить камень? Пусть пьют овцы ремена сталмина, ибо привыкли к законам, привыкли к своим разным положениям. Но нет ремена сталмин, кто может удержать благодать? Ибо слышно шум воды, она наполнит долину ремена скервили глармина. И как важно, чтобы сегодня ты зашел в долину ремена гистамин, ибо там, где смирение, там проходит вода кремена гистамин. И так народу нужно помазание, народу нужна сила свыше, ибо идет трудное время. И так молите Господина жатвы, ибо время оно будет скорочено, оно будет ускорено действиями и событиями библейными. И лег ремену скиберлайду сталмина, но ныне еще продлевается время ради молитв, которые тревожат небо. Аминь, аминь. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя, вера!
отчуждения, который именно стал меня сатана, загемей сугломен загнал в тупике. Но вот пролился свет и вырвала из сугломен этой стены. Они рухнули у многих сердец. И так народ ремен устал меня, идет возмущение воды. Не стой праздно на берегу, но входи и укунись, и день сей будет памятным в жизни твоей. Аминь. Дух Святой положил пластырь на внутренние раны, ибо во многих есть раны отчуждения, которые именно стал меня сатана, загемей сугломен загнал в тупике. Но вот пролился свет, и вырвала из сугломен этой стены, они рухнули у многих сердец. И так народ ремен устал меня, идет возмущение воды, не стой праздно на берегу, но входи и укунись, и день сей будет памятным в жизни твоей. Аминь. Аминь, Ава, Отче, для того, чтобы приблизить тебя к себе, говорит Господь, аминь. Ремене глауде стань я Альфа, Омега, Дух Святой, и когда ты будешь опускаться в смирении своем ниже и ниже, то поток мой будет подниматься выше, и ты будешь черпать воду жизни не только для себя и сердца своего, но и для дома твоего и семьи. Ремене глауде стань я, аминь. Насколько ты дашь место Духу Святому внутри, чтобы ум твой остался бесплодный, и ты не будешь расхаживать мыслями и глазами на этом месте, но Дух Святой займет место внутри тебя. Сила моя почует на сердце твоем, аминь, и я дам благословение свое, аминь. Ибо я вижу многие проблемы, многие вопросы, аминь. Кто их будет разрешать и развязывать тебе? Для этого дам Дух Святой, аминь. Длани мои, они не направлены каждой душе на это месте, аминь, Ава Отче. Итак, копай рвы за рвами, и вода моя будет наполнять, будешь пить досыта, аминь. Рамауде стания, Ава Отче. Время, оно дано небом, аминь. Не упусти его, аминь. Не ожидай формы служения, ибо лечение мое, оно проходит, Авва Отче. Но прежде, я не касаюсь плоти, я касаюсь души и сердца твоего. Я врачую внутренность твою, ремене геуде станья, ярмене геспараудес. А тогда касаюсь плоти, дабы слава была к небу, аминь. Скарабараудес, время прощения, время обновления, ибо жертвенник мой имеет силу, аминь, Ава Отче, ремеле глауде, и кровь моя, она направлена на это место, и исцеление мое, оно дано для души, аминь, аминь, аминь. Ти Господь, відкриваючи небо своє народу своєму, слава тобі. Хай Дух Святий управить цим служенням. Хай слава буде в небо тобі, бо ти достойний. Амінь. Хоч ти мрява на
все життя. Хоч темрява воскріс, я йду за Христом, мене він веде. Він моя надія, моє все життя. Хоч темрява воскріс, я йду за Христом, мене він веде. Ісус сам сказав, я світло для світу, хто за мною йде, життя він знайде. Самим іду я в небесну країну, хоч темря воскріс, я йду за Христом, мене він веде. За ним іду я в небесну країну, хоч темря воскріс, я йду за Христом, мене він веде. Слава Господу! Я из Беларуси, из города Новогрудка, Гродненской области. Я немножко, я постараюсь коротко, потому что много людей. Я хочу сказать, Господь достоин славы. И Господь достоин великой славы. Вы знаете, моя мама мусульманка, и она, бабушка всегда носила с собой книжечку на шее, и там было, ну, Коран. Я не знаю, что такое, я не читала никогда. И она тоже не понимала, но она носила на шее. И она пришла к Богу в 76 лет. Но мама пришла моя и стала молиться. И она искала Бога, она ходила в церковь, она ходила в костел. Она искала Господа, но ей Бог через сон сказал, иди в мой дом и будешь спасена. Я слава Господу, я благодарю Бога, что Бог не лицеприятен, что Бог видит сердце ищущее. И я знаю, всех народов Господь соберет народ свой, слава Господу. Она молилась, и через год пришла бабушка, еще через год мой отец пришел за 3 года. И потом она стала усиленно молиться за меня. Она сказала, Господь, любым путем вырви из мира дочку мою. И я благодарна Богу. Вы знаете, когда мне было 20 лет, мне тогда было на тот момент, я была замужем, мы жили отдельно в городе Гродно. И мы выпили компанию и пошли. И я утонула. Я утонула в меловом котловане, глубина 15 метров. Я стала на дно, я погрузилась, у меня не было никаких мыслей. И только сила Господня, но я его не знала, я его не прозывала. Не было человека, ничего не было, только была сила Господня, которая меня подняла оттуда. И меня кто-то тянул, и я потом очнулась в кустах, это такая великая глубина. Но великий Бог, слава Иисусу! Але мені всі сказали, що... Это я на українському не вмію, извините мене. Мені всі сказали, що це в рубашці родилася. Но мама молилась, Господи, спасай дальше, спасай эту душу, я вижу, що вона пойде в ад. Вы знаете, на следующий год враг решил погубить меня. У меня газовый баллон, я его включила, и он был неисправный, и выходил газ, у меня загорелась вся квартира. Ну, такая, я не вышла оттуда, ничего, думаю, надо с огнем бороться как-то, но Бог по великой милости. Тогда были такие пожарные, прибежали, меня оттуда вырвали. Но мне не было повреждений никаких. Они сказали, великое чудо, бо баллон должен взорваться. И они не могли бы затушить. И я не пришла до Бога тогда, потому что я сказала, снова в рубашке, это счастливый случай. Но когда я пришла до Бога на следующий год, мне было... Я уже покаялась, пришла, и сатана меня сразу решил погубить. И он туда задумал, я тогда работала и очень мало зарабатывала, где-то $20 в месяц, это было так мало на те гроши. И сатана решил меня через это замануться. И тогда мне позвонил человек один и предложил $200, ну 20 и 200, то есть разница. И сказал, или ты сегодня приезжаешь ко мне, или я тебе, ну, ничего не будет. Я не попросила Бога тогда, я просто, ну, умом рассудила. Но это так было, меня Бог через это учил. И тогда я мужа беру с машину, брата и сестру, и я сажусь в машину возле дома своего, и мне Бог показывает видение. Я его ни разу не бывачила, потому что я вот только покаялась, а на той момент это было 9 годов назад. И я вижу видение, как по телевизору, я вижу дорогу, я вижу, мы сидим в этой машине, я вижу аварию, в которую мы попадаем, и не бачу, чем это кончится, али.
Але я чую, що мені Бог каже, ти молись. Я дуже молилася. Я так молилася всю дорогу. Я їм нічого не сказала, вони не знають Бога. Я дуже молилася. І так вийшло точно, як Бог показав, така мокра дорога, скользка така та машина. І перед нами ніяка машина виростає вдруг у цімнаці вночі, без фару, без нічого, і ми прямо в ту машину. Але така милость Господня, я благодарна Господу за велике його тіні. Бо я нашу машину поставив поміж двох деревів. І ми стали між двох деревів, і на машині не було ні одної царапини. І на нас не було ні одної царапини. І такий кувет глибокий, такі 2 метри. І ми коли пішли в цей кувет, потім машини останавливалися і питали, чи може жертви є, чи що. Не така милость велика. Але саме велике чудо було, Бог нашу машину розвернув. І він розвернув до дороги, поставив між двох дерев, щоб нас можна було туди достати. Це велика милость Божа. І знаєте, тоді на мене сійшла велика сила, я стала молитися язиками. А мій муж не знав, що це таке. Я кажу, вокруг машини, і так молюся, молюся. Але я такий чоловік упрямий, я вирішила, ну, все-таки дознатися, чому, куди мені звав сатана. І я туди приїхала, і там той чоловік, він дуже небезпечений такий. У нього така квартира, то було так, ну, давно ще, так, люди не жили багато, такі золоті всі обої всі. І він показав, подивися, як я живу, як у мене все моє. І я так посмотрела на нього і говорю, що... І він став розказувати, як це за год, то все можна, ну, заробити. І потім сиділа ще одна сімейна пара, каже, ми за год маємо 2 квартири, дві машини, все це у нас є. І я благодарна Ісусу, я благодарна, що він на той момент знав, що сказати. І я поняла, я сказала, я полетіла, і кажу, чи ви щасливі є люди? Я не кажу, ні. Я кажу, ви не знаєте Ісуса. І я благодарю Ісуса, я благодарю Бога мого за велику милость. І ви знаєте, він таки велику роботу дійствує, але я сьогодні, мені ще Бог положив на серце, я не буду більше шмат казати, але Бог мені положив на серце сказати одно для сестер, много сестер здесь, я хочу сестрам сказати. Ви знаєте, сестри, коли ми йдемо за Господом, какое-то время ми становимося вже как би святые. Ми вже думаємо, що ми святые, а наші мужья, подивіться руки, сестри, я прошу пробачення, у кого мужья невіруючі? Ну, ось ще і є. А в нас на Білорусі то в одні сестри, а мужі то почти всі невіруючі. І стільки много сестер, мужья всі невіруючі. І ви знаєте, що мені Бог просто, я, ну, я така святая, хожу там, ти то не так, то я не так, то я не так, ви знаєте. І все за мужа молюся. Боже, мужа мого, ну, помилуй, каб він до тебе прийшов, каб він мог, ну, теж молитися со мною, все. Але... Ну, нічого не відбувається. О, Боже, ну вже 8 років молюся, і нічого нема. Ну, буває так у людей. Ну, швидко так, а мені нічого. І потім я попала у Барановичі на одну молитву, і там таке сочетання, сочитують. Я так слухаю, говорю, Господь, ну, от чому, ну, їх так от все добре, їх сочитують, а мені все так, ну, не так. І мені Бог тоді відповів, каже, я тебе що, не благословив? Говорить, ти смирись перед словом моїм. І Бог мені тоді сказав слово. Ви знаєте, через це слово таке сильне, не таке сильне слово, яке має велику силу. Сказав, жони, повинуйтесь мужьям, як Господу. Ви розумієте, не просто повинуйтеся мужьям, а повинуйтеся мужьям, як Господу. Це зовсім не таке подчинення. Це зовсім інше подчинення, але має велику силу. Мені було тоді, я скажу, зараз це було друге рождення, це було друге покаяння. Я просила пробачення, і ви знаєте, я не ожидала від Бога такого, бо на наступний день мій муж покаявся. І я сказала, Господь, я стільки времени не могла розуміти, що ти так можеш швидко це все робити. І слава Господу, і тому хай Бог благословить шукати Бога, слова Його і волі Його. І хай Бог благословить. Я особо переживаю за сестер, бо я дружусь серед сестер. Пусть Бог благословить, дійсно, щоб ми стали по слову. Тоді Богу буде вельми добре, вельми швидко робити те, що Він задумав у наших домах, з нашими дітьми, з нашими мужями. Слава Господу! Устав ти по житті шагати, ти много успів повидати.
дань моде успел ты отдать, но только ее не догнать. Успел ты поесть и попить, успел ты губить и любить, успел ты кумиром побыть, но душу не смог насытить ты ничем и никак. И вновь, как батрак, заломанный грош, за престижную ложь ты себя продаешь. Неужели приятно тебе каждый день в суетной кутерьме, поднимаясь с фальшивой мечте, падать вновь грязь греха? Ты постой, оглянись назад, где сияет Эдемский сад, где как другу Христос тебе рад, ожидает тебя. Ты в детстве пытался узнать, планеты сумел кто создать, и птиц научил кто летать, и солнцу на небе сиять. Когда ж ты успел стать другим, творцу равнодушным чужим? Ведь им ты прощен и храним, умом наделен и любим. Он оставил престол, на землю сошел, каким стал, как ты, за тебя, чтоб нести смерть, болезни, грехи. Неужели приятно тебе каждый день в суетной кутерьме, поднимаясь с фальшивой мечте, падать вновь грязь греха? Ты постой, оглянись назад, где сияет Эдемский сад, где как другу Христос тебе рад, ожидает тебя. Слава Господу! Слава Ему! Читаю слово, яке записано в Євангелії Матвія, 21 розділ, із 18 віршей нижче. Поутру же, возвращаясь в город, взалкал, и увидел при дороге одну смоковницу, подошел к ней и не нашел на ней, кроме одних листьев. Говорит ей: да не будет прядь от тебя плода вовек. И смоковница тотчас засохла. Увидевши то, ученики удивились и говорили: как это тотчас засохла смоковница? Иисус же сказал им в ответ: истинно говорю вам, если будете иметь веру и не усомнитесь, не только сделайте то, что сделано со смоковницей, но если и горе сей скажете: подымись, вергнись в море, будет. И все, чего не попросите в молитве с верой, получите. Слава нашому Господу! Якби на цьому місці в даний час ось сюди виходили люди і казали, що над ними створив Господь, то мало було б часу, можливо, роками тут проходило б час, і говорили люди, свідкували про те, що над ними звершив Господь. Слава Богу! І на цьому місці сьогодні Бог теж звершив велику справу в нашому собранні. Ви будете чути, як люди будуть піднімати руки, або будуть казати, возвіщати про те, що Господь їх уздоровив, що Господь над ними зробив свою справу. Ви будете це чути і будете свідками того, що Бог є живий, слава Йому. Тому що Він сказав, що я не оставлю вас, а буду з вами, до кінця буду. Буду вашим Богом, а ви будете моїми дітьми, слава Йому. І от я читав одне місце, яке нам говорить про ту смоковницю, яка стояла, до якої підійшов Ісус Христос. Вона була зелена, вона була, украшала себе зеленню. Але коли Ісус Христос, написано, взалкав, то Він підійшов до неї, щоб пошукати плодів. І коли почав розгортати листя, дивитися, щоб знайти плодів, а вона тільки зелена, нема плодів. І Христос каже: нехай і от тебе, і впредь ніхто більш не вкушає плодів. І вона засохла. І це бачили учні, які звернули свою увагу і кажуть: а як тот час засохла смоковниця?
момент, один момент, листя її стали жовтні, листя стали опали, чорна стала почорніла, і не стало її живеї. Вона засохла. А Христос каже, якщо будете мати віру і не усумнетеся, то буде вам те, чого ви просите. Браття мої сестри, до мене підходить одна людина і каже, я вже розчарувався в тому, що Бог чує молитві. Я зробив так і так, як мені казав Господь. Але чомусь я не бачу того, що я хотів бачити. Його дитина хвора, і він хоче бачити, щоб вона була здорова. А я йому кажу, слухай, ну, то ти не повинен тірати віри. Ти повинен стояти до кінця у вірі, поки Господь не дасть результату. Брати мої сестри, як часто ми почули, щось Бог казав, що я зроблю, і засумнівалися, і кажемо, і Бог казав так, і нема, Бог казав так, і немає. І сумніви підходять і розрушають нашу віру аж до кінця. Браття мої сестри, я хочу сказати словами Господа нашого Христа, якщо будеш вірувати, амінь, то зробите. Оці горі скажуть, подивись і ввернись море, то буде тобі. І все, що з молитвою будеш просити, то получиш, слава Господу. Браття мої сестри, не вірте в те, що Бог є, слова Господні є могутні, слава Йому. Вони мають силу в собі, вони мають крепость, і вони утверждають тебе, щоб і твоя віра не гасла, а возростала. Казали учні Господі, умножу нас віру. І Господь умножав їх віру. Пам'ятаєте, коли люди, ученики усумнилися, коли Христа там повели на Голгофу, там розп'яли, розбилася всяка віра їхня. Всяка віра їхня розбилася. Петру казав, Петре, півень не проспіває два рази, як ти три рази витрічаєшся на мене, що не знаєш мене. Хто? Я? Я ніколи. Я за тобою. Я готовий положити. Положиш. Але півень не проспіває два рази, як ти відрічаєшся від мене. Браття мої сестри, сумніви прийшли. Було таке діло, були такі справи, а ось тут на Голгофі висить. І Христос каже, медліть не серцем, не розуміючи не Писання, не знаючи сили Божої. Браття мої сестри, сила Божа являється в Синоді Божому. Коли Слово Господнє говориться, коли Слово Боже возвіщається, як приходить віра? Від слухання Слова. Ви знаєте, одного разу одна жінка каже, помоліться за мене, і Бог мене оздоровить, бо я чую, що Божа сила є, Божий Дух Святий, і в Слові Господнім є сила. І вона отримала оздоровлення. Браття мої сестри. І сьогодні Бог робить свою роботу через Слово своє, через Дух Святий. Це дві струї, які Бог послав сьогодні до нас, слава Йому. І сьогодні струя, вона проходить. І написано, вона приходить, той поток Божий із-під порога храма і тече. І написано, куди він уходив, то написано, все ставало живеє. Брате мій сестро, можливо, ти був як та смоковниця безплодна. Сьогодні люди багато говорили на цьому місці, що той камінь, а та безплодна смоковниця, вона теж була мертва. Але Господь її оживив. Брате мій сестри, ви пам'ятаєте, брате мій сестри, коли Господь зробив так, прийшов і сказав у Слові Божому так, що зрубає її, на що вона місце займає? В другому місці написано. А там іде ходатайство, оставить ще на рік. Я її окопаю, я її обложу навозом. Може, другий рік принесе плод. А якщо ні, то зрубаєм. То зрубаєм. Брате мій, сестро, і слухайте не мій, тебе Бог зберіг до цього часу. Ти як та смоковниця була, безплодна, непотрібна. Але Бог подивився на тебе. Тебе нема плодів. І сня Дух Святий працює над тобою, щоб ти приніс плод покаяння. Алілуя, покайтеся, каже Слово Боже є. А воче, це плід покаяння, тобі треба принести перед Господа. Він добре дивиться на те, коли ти приносиш благоприятне благоухання перед Господом. Алілуя, віра. Віра, амінь, Дух Святий, а воче. Я теж колись був невіруючий, я теж був як та безплодна смоковниця, але Бог торкнувся силою Святого Духа. Той ручей Божий проникнув в моє серце, і я став живий для Господа. Алілуя, ти зробишся живим. Ти зробишся іним чоловіком, коли Дух Святий піде на тебе. Кров завята, алілуя. Алілуя Господу, браття мої сестри. Бо ти є та безплодна смоковниця. Бо ти смоковниця, яку дивиться Господь, який хоче бачити ті плоди. Прийди до Господа. Амен. Прийди до Ісуса Христа. Він тебе оживить, будеш плодоносна. Віра. Віра.
І все, що будете просити з вірою, получите, амінь, Аво Отче. Алілуя, з вірою. Йдемо до Господа в молитві нашій. Будемо просити Бога, щоб Господь тебе силу свою, щоб Господь тебе могущество, щоб безплання в тебе не було. Майне Бог, амінь, Аво Отче. Віра. Віра, амінь, Дух Святий, Аво Отче. Віра твоя спасла тебе. Романа Талаба Тегейзер, амінь, Аво Отче. Алілуя. Є смілою сумнійся. Горіш ти скажеш, подивись, вернеш і буде. Алілуя. Алілуя, амінь, Дух Святий, Аво Отче. Аво Отче, не бійся, тільки віруй. Алілуя, амінь, Аво Отче. Барабатала барабалаудес. Алілуя. Алілуя, умнож, Господі, віру. Народі ти умнож, Господі. Аль барабана Батарегейзен. Простерта над тобою. І рука моя простерта для того, щоб спасати, милувати. І ухо моє направлено для того, щоб чути молитви твої. Приблизься до мене, я приблизю тебе. На цьому місці є люди, які повинні прийти покаятися. Бо я предназначив їм спасіння. Я простер руку милості до тебе. І кличу і стукаю твоє серце. І кажу тобі, прийди до мене, я дам спокій душі твоєї. Бо я Бог, який спасаючий, милуючий. Я виведу тебе з тупиків твоїх. Я дам тобі життя вічне. Я продовжу твоє життя далі. І ти будеш благословити про милість мою. Бо я Бог живий і живтворяючий мертвий. І прийде время, коли я буду робити великі діла. Коли я буду поховати великою силою моєю. Прийде велике іспитання на народ мій. Прийдуть утиски на народ мій. І будуть люди плакати. І будуть кликати до мене. І не будуть мати такого моменту, як сьогодні маєте. Прийдуть люди, коли Господь. І будуть звати Господі. Ну настане те время, яке я дав, время покаяння. І будуть люди каятися. І я буду спасати їх. І буду являти велику милость. Будуть мертві вставати. Буду являти велике чудеса і знамення. Це прийде в останній час. А нині говорю, прибійте до мене. Візьміть силу мою. Я предлагаю сіне до вас. Охолитися в благодать мою. Істочники мої відкрити. Моя фівезда відкрита. Заходь туди. Больний. Кризонний. Приходь туди. І я буду оздоровлювати. Бо Дух Святий кличе тебе. Сила Божа направляє тебе. Прийми це слово моє. Каже Дух Святий, амінь. Алілуя. Алілуя. Є істочники Божі. Є сила Господня. Є купання Божа. Заходь туди. Заходь! Боже Манаудис, алілуя! Але вірую, заходь! Алілуя! Тебе хвороба! Сказали, що ти вже не потрібний! Ти вже помирати зготовся! Але Ісус каже, я живий! Боже Манаудис, алілуя, Боже! Ісус живий! А Боже! І Він дасть тобі життя! Він продовжить твоє життя! Алілуя, слава Йому! Слава! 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 Отче, Дух Святий, алілуя! Господи, берегайся на Боже! Алілуя, Дух Святий, Аво Отче! Алілуя! Алілуя, Дух Святий, Аво Отче! Сила Божа проходить! Аво Отче! Торкайся ріст Господніх! Амінь! Утека жінка! Край одежі торкуйся! Я буду здорова! Віра! Віра спаса тебе! Аво Отче! От і войсо ділила сила! Істина на всіх! Обладай ми дьяволом! Прикасайся до його! Вірою!
Ісусе, я проклинаю тебе, Отче, примена Клауди самій, Авоче, торкайся різьби, Ігор Господь, Авоче, і я буду грати милостю, я люся силою твою, Маудис, Авоче, і тусну стіла твого, Маудис, ким не гейсен, Авоче, дуйся ти, алілуя, протар мене гейсен, Авоче, Авоче, чого борися, мене гейсен, Авоче, подивіть до мене, і я дам тобі життя, я раз арбараудис, самій, Авоче, кров свята, алілуя, алілуя, дуйся ти, Авоче. И ныне так говорит Господь, рабеду чабедештаудес. О, многие на сём месте, говорит Дух Святой, построили себе планы роману чабедештаудес, ава отче, аминь. О, народ мой, ремену клабедегейзен, ава отче, зебедештаудес. Разве эти планы угодны воле моей, ремену клабедегейзен, о, старамена фрайден. И сегодня Дух Святой говорит, остановись, народ, ремену чабедештаудес, аминь. Авва Отче, і крамену глабеде гейзен, Авва Отче, ібо нині так говору ремену чабеде штаудес, говорить Дух Святой, амінь. О, многіє попадуть в сеть, говорить Дух Святой, і сталамана лагатала бара фрайтанаудес. Но сьогодні єсть милость, говорить Господь, амінь, алілуя, і не строїть їх планов роману глабеде штаудес, амінь, Авва Отче, ібо в скорості пройду роману чабеде штаудес, и с великой силой ремену клабеда гейзен, аминь. И тогда ты увидишь свое строение, говорит Господь. О, ремену рабеда фрайтанаудес. О, многие тогда будут вопиять, ребеду чабеда штаудес. Будут искать лица Господня, аминь. И будут говорить, где сила Божья, ребеду чабеда штаудес. Где Дух Святой, который был во мне, ремену чабеда штаудес, аминь. Но я не буду давать ответ, говорит Господь. О, фрайдерауде, фрайденаудес! О, народ мой, сегодня время взыскать лицо мое, роману чабеда штаудес, ибо многие на сём месте, аминь, погрузлись, ребеду чабеда штаудес, в эту суету, аминь. Многим богатство заслепило глаза, ребеду чабеда штаудес, аминь. И не видят сироты, аминь, и не видят дови, ребеду чабеда штаудес, а в очи, аминь. А только на словах благочестивый и богобоязненный роману клабеда гейзен, а мой ответ сегодня есть на этом месте, аминь. И мое слово есть живое, аминь, аллилуйя. И я вижу каждое сердце, рабаду чабеда штаудес. Но я пришел на сие место с милостью, аминь. Я пришел, дабы ты взыскал меня, аминь. Аллилуйя. Авва Отче, дабы ты поправил свое состояние, ибо только я один могу вывести тебя из этих тупиков, аминь, аллилуйя. Только я один могу дать тебе благословение, аминь. О, взывай ко мне, аминь, умоляйся и более смиряйся, и тогда увидишь мою благодать, тогда увидишь мою силу. Фарайден, о, роману чабеда штаудес. О, старики и старицы, аминь, в отче! Зачем роману штаудес, аминь, в отче, аминь? Такая слабая молитва, роману клабеда гейзен. Возвисьте голос свой, роману чабеда штаудес, к тому, который дает жизнь, ремену клабеда гейзен. Ибо молодое поколение гибнет, роману штаудес, аминь. Многими овладел дьявол, роману чабеда штаудес. Некоторый показал свою прелесть, аминь. О, Таламана Флайден, и народ идет, ремену клабеда гейзен, аминь. А где роману штабеда гейзен, аминь, сила? А где роману клабеда гейзен, ходатайство, аминь? О, ремену клабеда штаудес, я хочу, дабы вы подвязались, аминь. О, рабеду клабера Фрайден, служители Господни, проповедуйте истину для народа, аминь. Народ хромает. И велико хромает, рабаду штабеда гейзен. Многие соблазнились, аминь. Это из-за того, аминь, что не свята жизнь служителей, а в отче. А я буду спрашивать, аминь. А я буду говорить лично, а в отче, аминь. О, рамену фрайтанаудес. О, сосуды Господни, станьте на великую стражу. Укажите для народа время, аминь. Авва Отче, укажите роману штабеда гейзен шествие мое, аминь, ибо время сегодня
бить страху пред Господом, аминь. Время сегодня не забеспечиваться, аминь, а служить страхом и с трепетом пред именем моим. Ибо в скорости, аминь, а отче, сделаю свое великое дело, аминь. У многих зазвенят в ушах раба Душтабе де Гезен и скажут, истинно это сделал Господь. О, флаба Душтабе де Гезен, о, народ мой, я люблю тебя любовью вечную, аминь. Приди ко мне, и жива будет душа твоя. Пей воду, которую я даю, аминь. А в отче, я прославлюсь тебе, аминь. Аминь. Прослав твоє ім'я, Господи, і будь звеличений Отець Син і Дух Святий. Амінь. Если в душе одиноко, где утешение найти? Боже, мой скорби глубоко, можешь помочь только ты. Нет, нет, я не один. Со мной мой Бог, Он понимает и знает. В нем и покой, и любовь. Если греховные мысли сердца лишат чистоты, кто мою душу очистит? Боже, один только ты. Нет, нет, я не один. Со мной, мой Бог, понимает и знает, в нем и покой, и любовь. Если друзья исчезают и окружают враги, слезы мои утирают добрые руки твои. Нет, нет, я не один. Со мной мой Бог, Он понимает и знает, в нем и покой, и любовь. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай всі благодійства Його. Алілуя! Мені хочеться вітати вас любов'ю нашого Бога, дорогі браття і сестри. Я думаю, нам досить приємно сьогодні бути тут, на цьому місці, тому що ми бачимо дію Божу. Нам добре бути разом. Ми сьогодні чули, велика Христова родина колись були далекі, а сьогодні близькі через кров нашого Ісуса Христа. Алілуя! Колись не знали Бога, були далекі від Нього, не знали друг друга, були далекі один від одного, а сьогодні нас об'єднало одно – жертва Ісуса Христа. Хвала Богу нашому! Не так давно, проїжджаючи через села Південної України, я зустрівся з одними людьми, так разом з ними проїжджав, і дивлюся на великих полях, там, де вже збирають помідори, де збирають урожай. Великі прапори стоять, то одна партія, то друга партія. Я кажу, ну і як люди? Хіба ще вірять, тримаються, сподіваються щось краще від людей? А та жіночка каже, хоч прапори стоять, але ми вже ні в що, ні в кого не віруємо абсолютно. Люди розбиті. Церква дорога, дорогі християни, ми сьогодні є щасливі, ми маємо кому вірити. Алілуя! Він сказав і сталося, він повелів і так сталося, і хто може поміняти наміри його, хто може поміняти думки і напрямки його? По правді, люди сьогодні в розбитому стані, багато в страху, тому що розбилися їхні сподівання і надії. Але блажена є та людина, яка надію покладає на Господа. Вона не буде засоромлена. Ми знаємо, куди йдемо. Ми знаємо, кого увірували. Ми знаємо, де наша країна і хто чекає нас там. Ми сьогодні чули цю пісню, гурт співав. В небесах моя отчизна. Я дивлюся, багато плачуть людей, тому що знаю,
знають, там вже не буде сльоз, там не буде вже печалі, там не буде смутку і розлуки, але буде вічна радість з нашим Ісусом Христом. Хвала Йому! А сьогодні на цій землі ми вже переживаємо частину радості, тому що Син Божий сказав: «Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас, я пішлю вам іншого утішителя, який з вами перебуває і в вас буде». Хвала Ісусу Христу! Ти сьогодні не одинокий, ти не залишений. Може, сьогодні диявол загнав тебе в кут і сказав, ти нікому не потрібний. Але це є неправда. Я хочу сказати, тебе любить Ісус Христос, тебе любить Господь. І сьогодні любов Божа обгортає тебе. Читаю слово Господнє. Книга Псалмів, Псалом 64. Читаю один тільки віршик. Блажений, кого вибираєш ти, та наближаєш, в оселях твоїх спочивати той буде. Наситимось ми добром дому твого, найсвятішим із храму твого. І читаю друге місце, ми також добре знаємо його, пісня Якова, 4 розділ із 7 вірша. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, той Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Ось таких два місця, браття і сестри, ми заслухали із святої книги Біблії. Я сьогодні хотів би разом з вами йти до молитви. Я хотів би разом з вами дякувати Богові за Його милості, за Його велику любов до нас, за те, що Він дбає про своїх дітей і не залишить. Йдуть затяжні дощі, люди переживають, а що ж будемо їсти? Урожай у полі, треба зібрати його. Але християни знають, що Господь, Він дбає про всі потреби, Він дбає про всі наші нужди, Він знає, як прокормити, Він знає, що одіти. Тому сьогодні я ще раз підкреслюю, давайте свою надію покладемо на Нього повністю, не на людей, але на Бога, а Він збереже і благословить. Я сьогодні хотів би говорити про наближення наше до Господа. Перед початком ми чули слово Боже. Блажена є та людина, яка знає Господа. Блажена є та людина, Господом якої є Бог. І то є по правді так. І мені це слово також положилося вже декілька часу назад. Сьогодні говорити про блаженство, яке ми маємо в Ісусі Христі, коли наближаємося до Бога, коли наближаємося в Його оселі, коли наближаємося до цього потоку живого. І не тільки стоїмо в стороні, але окунаємося в цей поток. І душа наша стає живою, і ми прославляємо ім'я Господнє. Блажена є та людина, яку вибрав Господь. Я хочу нагадати, браття і сестри, що не ми вибрали, що не ми шукали, але нас знайшов Син Божий. Можливо, ми шукали не там, де потрібно. Одного разу ангели сказали до жінок: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Його немає тут. Він воскрес. Він живий. Він не лежить між мертвими». Але свого часу нам відкрився Господь. Я так пригадую цей вечір, коли в дитячих роках мене торкнувся Бог, коли відкрив мені путь істини, коли Слово Боже було засіяне в моє дитяче серце, я ні одного дня не жалів, що своїм Богом я назвав Господа, що своїм Господом я назвав Бога, що Він зі мною по всі дні мого життя. О, яка є щаслива та людина! Блаженство – це є надмірне щастя. В цьому світі щастя немає, в цьому світі немає істини, в цьому світі не знайдеш справедливості в людях. Але Син Божий свого часу сказав: «Я є дорога, правда і життя». Він відкриває очі, ніхто не може закрити. Друзі мої, я сьогодні так молився в цьому собранні. Господь поклав мені на серце сказати, можливо, сьогодні є ті люди, які не бачать свого становища. Ісус Христос сказав: «Вівці мої, вони чують мій голос, і за чужим голосом не йдуть». Чуєте? Вівці Ісуса Христа, діти Божі, вони знають голос свого пастиря, за чужим голосом не йдуть. Оскільки сьогодні людей, вони не вміють розрізняти голосів, вони не знають голосу свого пастиря. Чому не знають? Тому що не спілкуються з ним,
тому що не маю спілкування з живим Богом. Вони відкриті для всіх голосів, вони п'ють з різних джерел, не розрізняючи, де корисно, а де шкідливо. Я сьогодні хотів би просити народ Божий, просити християн, тому що в останні дні перед приходом Ісуса Христа велике обольщення, воно йде на землю, і багато людей попадають із сітки, не розуміючи істини. Але я просив би сьогодні усіх нас, давайте будемо приближатися до Господа, давайте будемо спілкуватися з нашим Богом, щоб знати Його, не просто знати про Бога, а знати живого Бога, пізнавати Його велич, пізнавати Його могутність, знати голос Його, покорятися волі Божій. Не заблукаєш тоді, каже Син Божий, навіть не освічені підуть цією дорогою, і вони не заблукають, тому що вони вміють розрізняти, вони знають голос Божий, вони знають голос свого батька, вони не можуть сплутувати його з іншим голосом. Хай би сьогодні ми, браття і сестри, возревнували про це, хай би Бог зберіг свою церкву, хай би дав нам відкриті очі на всякий час, а можливо сьогодні ти не бачиш добре, є сьогодні олива Святого Духа на цьому місці, є сьогодні Син Божий ісцеляючий, Він хоче, щоб ти тверезо дивився, щоб ти не дивився на людей, щоб не дивився, як інші йдуть. Твоя дорога то не є дорога інших людей, але твоя дорога це є дорога за Ісусом Христом, по Його слідах, по Його слідах. Ми сьогодні чули це свідоцтво, де сестра свідкувала, коли мама заблукала в цьому пустинному місці і не було людей, але кричала до Бога і раптом подивилася, є сліди, є та стежина, по якій можна йти. Пішла цією стежиною і Господь врятував її. Нам проклав Ісус Христос цю дорогу, цю стежину, і я знаю, коли ми будемо йти по Його слідах, ми не заблукаємо, але дійдемо в Новий Єрусалим і будемо мати вічну зустріч з Ісусом Христом. Слава Йому! Не чиїсь очі, каже Іов, але мої очі побачать мого Відкупителя. Він є живий. Алілуя! Можливо, сьогодні сонце за хмарами, але є воно, чуєш? Є сонце в твоєму житті. Воно сховалося тимчасово, тому що Господь випробовує тебе, але Він не оставить тебе, тому що сила Божа, вона сьогодні вже подалася на обновлення, на укріплення, щоб впали ці твердині сатанинські, ті стіни ворожі, щоб твоя душа співала своєму Відкупителю. Алілуя! Я відчуваю шум дощу, хмара Господня зупинилася, і Бог сьогодні буде звершати працю свою. Відкривай своє серце, відкривай свою посудину, тому що виливається олива благодатна. Ти підеш з цього місця радіючи, прославляючи Ісуса Христа. Алілуя! Тому що слава Господня сходить на народ. Алілуя! І сила Божа проходить на ісцілення, на обновлення. Хай сьогодні прославиться ім'я всемогутнього Бога. Хай Він буде возвеличений. Будемо приближатися до Нього. Давайте звершимо молитву в ім'я Господнє. Алілуя! Алілуя! Свят Господь Саваоф! Свято ім'я Твоє! Ти достоїн, Агнец Божий! Ти достойний прийняти славу і честь! Вона Тобі належить! Алілуя Тобі, вічний Бог! Алілуя Тобі, вічний Бог! Звершай свою роботу! Звершай Твою працю на місці цьому надалі! Алілуя! Хай молитва не змукає Твоєму народі! Хай дощ виливається все більше і більше! Ти хочеш милувати сьогодні грішних людей! Ти хочеш звільняти поневолені душі! Я знаю, прийшов той час! Время дійствувати Господу! Коли окови гріха попадають! Коли диявол буде посоромлений! І багато синів і дочок! Вони наповнять церкву Твою, Ісус! Я дякую Тобі за це! Нехай продовжується молитва в Твоєму народі! Браття і сестри, ми будемо далі в пильнуючому состоянні. Хто має можливість сісти, займіть свої місця. Я читав тільки, що це слово. Блажена є та людина, яку вибираєш ти і наближаєш до себе. Я хочу сказати, можливо, хтось думає, мене вибрав Господь, я вже знаю Бога. Можна заспокоїтися, все нормально в моєму житті. Але воля Господня, щоб ми приближалися ближче і ближче до Ісуса Христа. Ближче і ближче. Недавно я чув одне свідоцтво. Одна старенька сестра, яка жила неподалік від мого села, де я не родився, вже була в такому преклонному віці, і вона дуже любила співати. Співала для Господа, маючи такий добрий голос, починала завжди пісні, невеличка церква в селі. Але сталося так, що вона захворіла.
І то серйозно захворіла, потрапила в реанімацію, в лікарню і довго там лежала. Говорити не могла, спілкуватися ні з ким не могла, але постійно співала одну пісню: «Ближче, о Боже мій, ближче я йду». Лікарі дивувалися, ті, які провідували, і також дивувалися. Спілкуватися не може, щось говорить, вона не чує, але постійно співала: «Ближче, о Боже мій, я до тебе йду». І з цією піснею вона залишила землю і зустрілися з Господом. Алілуя! Нехай би сьогодні була така ціль в житті нашому – ближче приближатися до Бога. Блажена та людина, кого вибираєш ти і наближаєш, щоб вона перебувала в домі твоєму. Я пригадую із старого заповіту одну подію, коли Бог приближав до себе Якова. Пригадуєте? Коли важкі переживання спіткали в його житті, проблема, треба повернутися на батьківщину, Бог сказав. Все в готовності, є сім'я, є діти, багато є маєтку, але немає сміливості, тому що знає, в якому стані розлучився з братом своїм. І ось залишилося пройти вже небагато, і буде мати зустріч, і він залишається один. Здається, чому, Якове, ти ж готовий, в твоїх руках подарки, ти маєш що дати для брата твого, ти маєш чим умилостивити лице його. Чому ти залишаєшся один? Чому нікого не залишаєш біля себе? Але як і знав, чому він так робить. Залишився один і мав справу з живим Богом, мав з ним спілкування і говорив: «Благослови мене, поки не благословиш, я не відпущу тебе». І була велика боротьба. І потім Бог питає: «Як ім'я твоє?» «Моє ім'я Яків, що в перекладі хитрий, обманець. Від сьогодні твоє ім'я вже буде інше, не Яків, а Ізраїль, тому що ти з Богом боровся. Нове ім'я прийшло, ти признав своє становище, ти признав свій стан, свого життя, і Бог явив милість до тебе. Бог приблизив до себе Якова. Можливо, сьогодні Бог тебе приближає. Можливо, ти не знаєш, що діється в твоєму житті. Що не робиш, нічого не виходить. Ніби якась руїна за руїною. Чуєш, на тебе чекає Господь. Він приближає тебе до себе, щоб ти був в його домі, щоб ти насищався добром його дому, небесного дому, а не їв рожки цього світу. Блажена є та людина, хоч вона пройде випробування і труднощі, але потім скаже: «Щаслива я, що Бог провів мене саме такою дорогою». Я пригадую своє життя, коли Бог являв до мене великі милості, коли одного разу великі труднощі прийшли в моє життя, я не знав, де шукати порятунку, але молилися рідні, молилася мама, родина, церква молилася, щоб сам Бог протягнув руку милості. Бог проводив тісними дорогами, випробування за випробуваннями, трудні за трудністю постійно були в житті, але Бог давав сили пройти, тому що надміру сили він не дає нам, браті і сестри. І одного разу, коли я вже вийшов з цих випробувань, коли Бог дав сили залишитися вірним йому, одного разу Дух Святий заговорив до серця мого і каже: «Господь, якби не така дорога, якби не ті путі, якби не ті звужені стежки, ти б не стояв на цьому камені, на який поставив я тебе. Друже дорогий, для того сьогодні Бог плавить тебе і проводить цю велику обрізку, щоб ти твердо став на камені, щоб ноги твої не хиталися, і щоб ти знав, кому служиш, за ким йдеш і чию волю виконуєш. Нехай би благословив Господь». Дитина Божа, яка проживає в домі Господньому, вона споживає хліб з небесного стола, вона п'є цю живу воду. Це велике багатство. А скільки сьогодні людей, немов той блудний син, залишив свій батьківський дім і пішов далеко. Не стало хліба, не стало води, не стало одежі, не стало друзів, нічого не стало. Рожками кормиться, харчується, і навіть того не дають, що робити. І одного разу прийшло глибоке усвідомлення: там далеко є мій батько, є дім отчий, там слуги мають в надміру хліба, а я пропадаю тут від голоду. І приймає рішення: я встану, і не просто встану, але піду до батька свого з покаянням. І ми бачимо, була велика зустріч, батько вибіг на зустріч, і тішився, радів, і всі присутні в цьому домі, що син був мертвий
і ожив, пропадав і знайшовся. Слава Богу нашому, дуже дорогий. А сьогодні чим харчуєшся ти? Чим сьогодні кормиш душу свою? Сьогодні є багато людей, які живуть інформацією, що діється в тому світі. Новини за новинами, новини за новинами. Інформація за інформацією. Вони кормлять душу свою. Душа страждає, душа болить. То не той хліб, то не та пожива, і то не той стіл. Одного разу Даниїл положив в серці своєму не осквернятися від столу царського. Там були різні яства, там були різні можливості. Але він в серці положив: ні, це не для мене ця їжа, це не для мене ці обставини. І Бог зберіг його, слава Богу. Я сьогодні хотів би сказати на цьому собранні, щоб ми положили в своєму серці не осквернятися іншою поживою, не осквернятися іншою поживою, яка не є для душі нашої. Є хліб живий, алілуя. Ісус Христос сказав: я є хліб життя. Хто буде їсти цей хліб, він повіки не вмре, він буде жити вічно. А можливо сьогодні ти в пустині, можливо сьогодні душа твоя страждає, і ти думаєш, де знайти джерело. Підкрий свої очі і подивися. Господь приготував яміну свою. Там є жива вода, яка оживить серце твоє, яка оживить душу твою. І ти підеш з цього місця, радіючи, прославляючи ім'я Господнє. О, добрий Бог до нас. І я сьогодні хотів би, щоб церква Ісуса Христа могла підняти голос молитви за тих людей, хто ще не пізнав істину, хто знаходиться в рабстві гріха. Я так давно в мій двір зайшов один чоловік на тверезому стані. Я так здивувався, відкриваю з самого ранечку двері, а він так сидить спиною, підперся руками, сидить і спить. Я підійшов, розбудив його. Пізніше він прийшов вже в тверезий стан, і ми почали з ним говорити. Потім я знову відлучився, і мої діти, дві моїх дочки, підійшли до нього і почали з ним вести розмову. Потім вже мені розказали люди, які слухали цю розмову. І одна дочка говорить: хіба ти не знаєш, чоловіче, що ти гинеш? Хіба ти не знаєш, що твоя жінка плаче, що твої діти плачуть? Та прийди до Бога, та Бог тобі дасть прощення, ти станеш новою людиною. А він розплакався і каже: дитино, я не можу. Ти розумієш, я не можу. Я не можу цього зробити, про що ти кажеш. Вона далі починає йому говорити, продовжує говорити про Ісуса Христа. А інша стоїть так збоку і каже до тої: хіба ти не розумієш, що він сам не може? Браті і сестри, по правді так. Людина своєю силою, силу ворожу не може перемогти. Не може. Але одного разу зійшов на землю Син Божий. Алілуя! Якби сама людина змогла отримати прощення і звільнення, якби сама могла звільнитися і отримати спасіння, навіщо було, щоби Син Божий залишав славу неба і прийшов на прискорбну землю, щоби звершити спасіння? І тому сьогодні на цьому подвір'ї я хочу тобі сказати: не пробуй своїми людськими силами перемогти силу ворожу, не получиться. Є той, який має силу, прийди до нього сьогодні, і буде благо душі твоїй, і ці кайдани гріха попадають, ти станеш новою людиною, і душа твоя заспіває цю пісню хвали. Не так давно, знаєте, одна сестра з нашої церкви, вона зателефонувала і каже: прийдіть, браття, в мій дім, тому що проблема, захворів чоловік і важко захворів, рак легень. Лікарі сказали, що дуже мало сталося йому жити. Я дуже добре знаю цю сім'ю, тому що деякий час я проживав там на квартирі, я знав того чоловіка. За тих дітей молилася довший час мама. Я жив в неї на квартирі в її домівці, і не один раз я чув там, за закритими дверми, де одинока жінка схилялася і просила у Бога: Боже, спаси мою дочку і мого зятя, спаси моїх внуків і правнуків, спаси всю мою родину. Молилася до останнього подиху, потім відійшла до вічності. Через деякий час покаялася дочка. Я пригадую, таке було глибоке покаяння, глибоке осознання гріховності. Церква молилася, Бог простив її, наповнив її радістю, і вона щаслива. Молиться за свого чоловіка. А цей чоловік, ну, довший час противився, довший час не хотів пускати жінку в служіння, на молитву, все докоряв її. Та хіба обов'язково ходити щонеділі в служіння? Ти забагато вже ходиш, та хватить, та зупинися. Але через деякий час оце він важко захворів.
Він не хотів мати мову ніколи з віруючими, а то сказав: «Нехай прийдуть до мене, я хочу, щоб за мене помолилися». І ми з братями були в цьому домі, і я пригадую його покаяння, як він смирився. Не той Толік, що був вчора, не той, вже немає тої гордині, вже немає такої високої думки про себе, але плаче: «Помоліться за мене, щоб Бог мене врятував і спас». Почали молитися, зійшла сила Божа, почала плакати дружина, всі присутні в цьому домі, син невіруючий і так збоку стояв. І він сам підняв голос молитви і каже: «Боже, спаси мене, рятуй мене!» І своїми словами почав молитися до Бога. Отакою тіснотою цю душу Бог привів до себе. Друже дорогий, мій батько, можливо, мій ровесник, я сьогодні хочу сказати тобі: не шукай, не чекай, коли Бог звузить твою дорогу. Не чекай того часу, коли тяжкі обставини прийдуть в життя твоє, і ти будеш кричати: «Боже, помилуй! Боже, помилуй!» А Бог буде мовчати. А сьогодні до тебе промовляє сам цар царів. Алілуя! Він сам говорить до тебе, що любить тебе вічною любов'ю, що хоче врятувати тебе, що хоче спасти тебе. Не стій в стороні, не чекай, коли прийдуть служителі до ліжка твого. Сьогодні своїми ногами ти можеш вийти на це місце, на допереду, і церква буде молитися за тебе. Як добре служити Богові, коли ходиш на своїх ногах, коли бачиш своїми очима, коли можеш своє здоров'я, свої сили віддати для слави Всевишнього. Як добре тоді, скільки сьогодні старших людей, вони жалкують, чому раніше не покаялися, чому раніше не прийшли до Господа і своє життя не посвятили для Нього. А сьогодні час благоприємний, а нині день спасіння, а завтрашній день невідомо. Невідомо, тільки Дух Святий говорить, що скоро прийде Господь. І хто має очі відкриті, той бачить. Смоківниця розпускається. Оті листочки, вони вже розпускаються. Все говорить про те, що скоро гряде Господь. Забрати свою наречену, забрати ту, за яку віддав своє життя, оту жемчужину. А де будеш ти, дорогий друже? Сьогодні Дух Божий турбує серце твоє на цьому місці. Прийшло літо, закінчується літо, наближається осінь. Сотні і тисячі людей цього року вступили в завіт з Господом. І вони знають, куди вони йдуть, і вони знають, кому вони служать. А ти вагався, а ти думаєш, наслідуєш літо вже точно. Не відкладай, бо може бути пізно. Нині час прийняти рішення, щоб покаятися, щоб вступити в завіт з Господом і своє життя посвятити для Нього. Я пригадую, в нашій церкві був один випадок, коли молодий юнак покаявся, ходив в зібрання, служив Богові, і одного разу Господь заговорив до нього, і було таке слово: «Поспіши вступити в завіт зі мною». Ми не знали, чому так сказав Господь в його житті, але прийшло літо, і він виявив бажання прийняти святе по вірі водне хрещення. І був гарний такий день, раділа мама і тато, їхній син, 18 років, вступає в завіт з Богом. Але пройшло небагато часу, і він важко захворів. Батьки рятували, як могли, об'їхали всі лікарні, зверталися, де тільки знали, за допомогою, але не було ніякого результату. І одного разу, коли нікого не було в хаті, в цій кімнаті, він закрив двері, включив магнітофон на запис і сам заспівав пісню: «Всім ізвісна людям, як прекрасна жизнь. Но ще прекрасней, як познаєш смисл, як творця вселенной серцем обретеш жизнью повноценной, ти тогда живеш». І ви знаєте, через деякий час він відійшов до вічності. Як зараз пам'ятаю, така велика похоронна процесія, багато дітей з училища, зі школи поприходили, молодь церкви, і дуже багато людей з міста провожали в останню дорогу тіло покійного Віталія. Друже дорогий, що буде завтра, ми не знаємо, а сьогодні двері раю відкрив сам Господь. Тільки признай свої гріхи, тільки признай своє становище, а Бог скаже: «Я прощаю тебе, я люблю тебе, я хочу прийняти тебе як сина, як дочку». Може, диявол тобі сказав, що немає прощення, що немає вже милості для тебе. Це неправда. Ти не випадково на цьому служінні. Тебе сюди привів Дух Святий. І я хотів би вже, щоб ми зараз молилися до Бога, щоб Дух Божий звершав свою роботу. Хто сидить, давайте ми підіймемось і будемо починати вже кликати до неба. Це не просто видовище. Можливо, хтось приїхав подивитися. Може, хтось приїхав просто побачити. Це місце великої боротьби. Це місце великої боротьби. Добро
чи зло, благословіння чи прокляття, життя чи смерть. Вибери сьогодні життя, що було добре тобі і дому твоєму, що було добре тобі і сім'ї твоїй. А церква молиться, материнська молитва доповняє сьогодні чашу молитву. Спіши до Ісуса, хто є в залежності від алкоголю, від наркоманії. Я читав записку, є ті люди, які залежні. Проходьте швиденько допереду, на вас чекає Господь. Вони вже йдуть, а церква молиться, ангели приносять нові одежі, і буде велике переодягання. Знімай з себе лахмоття гріха, знімай з себе порвані одежі, знімай з себе те, що ворог обірвав, ти бачиш. Сьогодні нова одежа приготовлена для тебе. Алілуя! Вони вже стоять у молитві, дозвольте їм пройти. В цьому крилі піднімалося багато рук, проходьте швиденько. Під ці ніжні акорди музики тебе кличе Господь. Чи бажаєш ти вечеряти з ним, дорогий друже? Сьогодні той час. Вони йдуть. І велика перемога в їхніх серцях. Алілуя! На багатьох сходить благодать Божа. Сходить Дух Святий, і вони вже тішаться. Іди швиденько. Є місце в Домі Божому. Є місце в Ковчезі Господньому. Там далеко, біля автобуса, там на дорозі. Ти стоїш, вагаєшся, ти торгуєшся з Богом і каєш на другу неділю, ти каєш наступного разу. А якщо схід сонця завтра не буде для тебе? А якщо це останній день? А якщо це остання проповідь? Що скажеш перед Білим престолом? Скажеш, не чув? Чув. Скажеш, не мав можливості? Мав можливість. Сьогодні той день, сьогодні той час, сьогодні та мить. Швиденько приходьте, хто ще не встиг, ми чекаємо. Церква готується до молитви, багато вже моляться за вас. 34 чоловіки вже зробили рішення, але йдуть ще. Дозвольте, дайте їм дорогу, дайте їм можливість. Чуєте, наблизьтесь до Бога. Я читав сьогодні слово, і Бог наблизиться до вас. Своїми силами не переможеш гріха і себе не зробиш кращим. Навпаки, будеш щастя гнути і ризикувати життям своїм. Швиденько приходьте, заплакані очі їхні. Може, ти ніколи не плакав, але сьогодні твоє серце стало м'яким. Але сьогодні ці стіни гріха рухнули, і ти став люблячим, і твоє серце стало м'яким, яке може містити, прощати і любити. Спіши до Ісуса. 52 вже їх тут стоїть. На тебе чекає небо. На тебе чекає нове життя, нові дороги. Твої стежки пройдуть по прекрасних місцях, коли сьогодні ти приймеш рішення йти за Ісусом Христом. Хто бажає ще покаятися? Там, де ви стоїте, піднімайте вашу руку. Ми хочемо бачити, чи є на кого чекати ще. Хто ще бажає покаятися? Хто кається в гріхах своїх? Піднімайте вашу руку там, де ви стоїте. Ще руки піднімаються. Дозвольте їм проходити. Швиденько допереду, швиденько допереду. Браті і сестри, бачите їх? Вони піднімають руку до Господа. Вони піднімають руки до неба. Опустіть, дякую. А тепер я хотів би, давайте ми піднімемо свої руки до неба. І звершимо молитву мої для Господа. Хай прийде перемога від Нього. Прославиться ім'я Ісуса Христа. Молиться. Вже з тих людей, які вийшли, дехто сповнений Святого Духа. Алілуя! Дух Святий зійшов на них, і вони вже плачуть. Сьогодні зі мною на це служіння приїхав один старший чоловік з нашої церкви. Він що служіння заявляє, помоліться, щоб мене Бог Духом хрестив. Церква молиться, він плаче. Сьогодні він є тут. Я хочу вам сказати, дорогий брат, що тебе бачить Господь. Алілуя! Можливо, хто сьогодні має бажання, щоб Бог Духом хрестив. Чомусь таке пішло бажання зараз вершити молитву. З тих, хто вже покаявся, хто вийшов до покаяння, і з тих, хто там стоїть на подвір'ї, є бажаючи, щоб Бог Духом хрестив. Підніміть ваші руки. О, вічний Бог. Браті і сестри, ми маємо сьогодні свято п'ятдесятниці, тому що тут є Дух Святий.
Алілуя. Я не мав наміру цього робити, але в останні моменти Господь попав це на серце. Давайте ми зараз вершимо молитву. Сестри, славте Господа, хто вже отримав, можливо, отримав обновлення, а можливо, хто вже й отримав хрещення Духом Святим. Дякуйте Богу, прославляйте Його ім'я, Він добрий Бог і навіки Його милосердя. Амінь. Я звертаюся до тих всіх, хто сьогодні прийшли сюди до покаяння. Там, де ви живете, ідіть до живої церкви, служіть Господу, ви будете благословені. Алілуя! Це саме велике свято. Це саме правильне рішення і правильний крок, який зробили, прийшовши до Ісуса Христа. Хай на всіх Бог благословить. Сестри, брати, у нас буде ще одна молитва. За тих, хто хоче працювати для Господа, хто хоче бути місіонером, служити Богові, іти нести ту вістку спасіння. Чи є такі, хто хотів би працювати для Господа, іти проповідувати. Підніміть руки, я такий, ми будемо молитися за них. Слава Ісусу! Сьогодні за вас ці тисячі людей будуть молитися. Я попрошу, ви так чуть-чуть назад відійдіть. А всі ті, які хочуть, щоб бути дійсно проповідниками Божої слави, нести світло Євангелія, попрошу, проходьте на сюди. Піднімайте на руки, вас пустять. Всі, хто хоче дійсно нести це світло, проходьте сюди. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Піднімайте руки, хто пройшли. Алілуя! Молимося, брати і сестри! Хай ці юні молоді серця палають вогнем! Хай вони суть те світло! Алілуя! Алілуя! Слава Ісусу! Слава Ісусу! Господь Ісус! Ти бачиш ці підняті руки, візьми їхні руки в свої, Ісус. Дух Святий, зійди на них, алілуя. Помаж силою Духа Святого. Хай вони сповнені благодаттю Твоєю, ідуть туди, де чекають, де, Господи, чекають Твоєї вістки. Хай вони будуть Твоїми героями, алілуя. Звершуйте Дух Святий через них Твою працю. Хай відчиняться широко двері для попиті Євангелія. Для них, Господи, хай вони будуть Твоїм орудієм, Господь. Ісус, у Твоїх руках, алілуя, Ти наповнюй, щоб Твоє ім'я величалось, бо Ти достойний слави. Хвала Тобі, слава Тобі, честь і подяка, вічний Бог. По віки віків. Амінь. Амінь. Слава Богу, слава Богу. Сестри, брати, слухайте. Ті, які підняли руки, хочете бути місіонерами, вам зараз роздадуть анкети. Ви залишите свої адреси, все, потім сюди їх віддасте. Вам скажуть, де є місця, де чекають, як, що потрібно на те. Хто хоче нести світло, ще раз піднімайте руки. Дякую. Готово, візьміть. Я тут до брата, ну, бачите, тримає папку, він теж сам анкети, ви лишіть свої адреси, свої телефони, контактні, все, щоб можна було з вами зв'язатися, і все, як потрібно, і розкажуть, що далі потрібно від вас. Хай Господь благословить. Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій. Коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій. З того
часу я його слід і радію, що він прийняв не до святих тих країн, щоб його я там розставляв. З того часу я його слід і радію, що він прийняв не до святих тих країн, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло, він спокійнав серце моє. Мені в світі гарно буде, отець спасіння дає. З того часу я його син і радію, що він прийняв не до святих тих країн, щоб його я там прославляв. З того часу я його син і радію, що він прийняв не до святих тих країн, щоб його я там прославляв. Сестри, брати, в нас зараз буде молитва. Буде молитва за уздоровлення. Писання нам каже, що Бог є вчора, сьогодні і повіки той самий. Амінь. Слава Богу, дорогі брати і сестри, всі присутні на цьому місці. Насправді, чи ви замічали таку картину біблійну, коли в ній виражається такий один із моментів? Саме від самого початку Писання нам достовірно показує, як народ молився, як приходив сильний вопль до Бога, то Бог посилав своїх посланців. Це були ангели, це були Божі посланці. Ви пам'ятаєте один із моментів, коли вопль народа дійшов до неба і посещає одного мужа праведного, три мужі, які мають діалог із цим праведним мужом. Муж задає одне питання, друге, третє, четверте, і потім така розмова йде. Якщо там знайдеться стільки праведників, то залишається милість Божа над Содомом. Далі вопль народа спостерігається в Ізраїлі неодноразово. І це все життя людства. Я замітив сьогодні цю картину, що ми так само, подібно як той народ, підняли вопль до неба. І наші молитви перед лицем Бога. Алілуя! Я хотів би, щоб зазначили кожен із нас, що ця хвилина, мабуть, щось повинна звершити особливе. Я пам'ятаю один із моментів, коли народ вопіяв, і Бог каже до народу: ти стань і дивись, і спостерігай. Те слово було настільки важне і настільки рішиме Богом, що народ так і зробив. І саме в ту хвилю, коли він мовчав, Бог сказав: ти будеш мовчати і побачиш, як по тутовим деревам пройде шорох Господній. Алілуя! Дорогі мої брати і сестри, всі присутні, ви знаєте, я вже сьогодні понаблюдав за цією картиною по-особливому і сказав так своєму серцю. І так сказав своєму серцю: де Бог Ілії, той самий. Алілуя! Вебераванцю лицьке берегебе тума арафай. Бікрові ліярди зоміні білі дефереми габартіоле тіарс. Муж, який взяв мілоч Ілії, вдарив один раз –
Я спостерігаю, що ми вдарили один раз. І я спостерігаю, що сила Божа сьогодні необ'ємлива наша частка, в якій ми окунулися сьогодні. Де Бог Ілії той самий? Вдар му другий раз. Коли Єлісей вдарає другий раз, що сталося? Розступилися води, і Єлісей проходить по суші. Благословенний Бог наш. Я за браком часу відчуваю, що помазання Духа Святого сьогодні почиває на кожному із нас. Вірю те, що втручання Духа Святого сьогодні є не просто настільки виражає емоційність нашу, а важливість ролі Його. Він є живий і реальний. Бог всемогутній, сильний спасач. Алілуя! Ми бачимо Його спасаючу руку, ми бачимо Його милосердя, ми спостерігаємо безліч Його благословінь, і всьому цьому є ми очевидці. Амінь! Дорогі мої брати і сестри, так само входячи в цей поток благодаті, дозвольте, щоб сьогодні ми всі разом сказали те саме. Ісус, як один муж сказав, якщо хочеш, то можеш мене очистити. Це зов душі. Це голос душі. Я знаю, що тут багато тих, які мають цей голос. Він сьогодні вас побудив прийти сюди. Голос вашої душі особисто. Голос душі. Коли мені приходили читати записки, і ми братями дивились на них, і зауважили, що із них досить багато людей, які нуждаються в духовному оздоровленні. Підніміть руки, хто є тут такий? Ми будемо мати таку почергову молитву. І все це в одній молитві. Бог залишається, Бог наш реальний, той самий. І на першу чергу ставлю це, саму важну потребу сьогодні, нашу особисто всіх. Духовне збагачення, духовне єднання з Богом. Забуваємо про все земне, глинемо до неба, направляємо свої думки, шукаємо Господа і царства Його. Алілуя! Ця молитва буде зараз звершуватися, перша. Друга молитва, коли буде зупинка, знову молитва, друга така. Хто є хворий тілесно, підніміть руки. Вам не видно ззаді, нам спереді видно, скільки є. Це друга молитва. Третя молитва за записки і ті одежі, які принесли сюди, за те, щоб Господь проявив милість над рідними, близькими, ті, які сьогодні не могли прийти сюди. Дорогі мої, у нас віра є? Алілуя! Ми знаємо, що Ісус з нами. Дозвольте Йому пройти по рядах отут. Його ніхто не стіснив і не стіснить. Він обітає, що в дусі знає, як коснуться тебе особисто там, де ти є тут, впереді чи взаді. Але поклич до Нього. Ми вдаряємо другий раз. Церков, народ Божий, Бог Ілії, Бог наш. Алілуя! Він той самий. І ми кличемо. Ви зрозуміли почергову молитву? Молимося. Перше, за духовне збагачення, за духовне оздоровлення. Той, хто нуждається, підніміть руки до неба. І ми молимося за ваше збагачення і оздоровлення душі. Славі Богу, ти стоя, хоча є властиві, ти сьогодні є над нами.
Ісуса Христа, забороняємо всякій хворобі і повіліваємо її оставить всяку душу, за яку написали в записках, за яку йде молитва через одежу. Забороняємо всякій хворобі в ім'я Ісуса Христа і повіліваємо залишити милість Божа, рани Ісуса Христа, кров Ісуса Христа і Боже благовоління, і Боже милосердя, і щедрості Господні, і забота, і любов, і всі благословіння. Боже, Ти є той самий. Дякуємо Тобі, що Ти чуєш молитви церкви, що Ти приймаєш молитви народа. Сьогодні тихим вітром Ти повіяв, даєш прохолоду, даєш благословіння. Народ черпає силу, благодать на благодать, радіє Тобою, присутністю Твоєю. І моя молитва за помазанників Твої, моя молитва за всіх тружеників, за всіх подвізаючихся, за всіх желаючих, за всіх, хто нуждається сьогодні в постоянстві духа, перебуванні в благодаті Твоєї. Алілуя! Або отче! Алілуя! Силу свою яви, могутність слова свого, як той, який має владу сказати і виконати. Господь мій, хай все це відчутить кожний з нас, тому що Ти чуєш воплі народа, знаєш, Господь, його нужди і потреби. І так, як Ти, Господь, раніше, так Ти і сьогодні, свержаючи милість свою над нами, ми Тобі дякуємо. Дякуємо і ще раз дякуємо. Будь благословений і прославлений в народі, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Брати, сестри, дякуйте Богові. Казав Христос, віра твоя що? Спасла тебе. Зараз у нас ще буде одна молитва. Молитва подяки. Молимося, що подякуємо за те, що Господь вислухав, що дав Бог погоду. І навіть дуже багато мені навіть телефонував один брат минулого разу. Він навіть не надіяв, що буде жити. Але тут звершилась молитва, і вчора рано мені телефонує: подякуйте, скажіть там, бо я вмилюсь, я повністю здоровий. Схиляємо голову, дякуємо Богові. Що ти вислуховуєш молитви народу твого. Алілуя тобі, Господь. Що ти посилаєш все потрібне, що сьогодні зігрів знову твоїм сонечком. І що виливаєш благодать, слава тобі, алілуя. Славимо твоє ім'я. Пошли, Господи, щоб хто не зібрав урожай, щоб був зібраний весь хліб. Боже, щоб Твоє ім'я було прославлене. І хто буде повертатись додому, бережи їх в дорозі. Хай Твій ангел ополчається, і Твоя милість хай буде. Тобі слава, честь і подяка, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Далеко безмежних просторах, де неба блакить голуба, єдина небесна країна, красою багата вона. Святим сонцем правди в ній сяє, там анголам віку нема. То місце є вічного Бога, країна свята. Ти вірний до себе приймаєш, даруєш нетлінне життя. Спокоєм, теплом наділяєш, країно свята. Ти бажане місце для людства, притулок від горя і зла. Країна добра і любові,
країна свята, ти бажане місце для людства, притулок від горя і зла, країна добра і любові, країна свята.